Якщо говорити про твори Шопена, то була між ним і професором певна таємниця, на яку досі не звертали достатньої уваги. Маю тут на увазі Шопенову фортепіанну сонату до мінор, опус 4, як відомо, присвячену Ельснерові. А щодо цієї сонати, майже всі шопенознавці відчувають щось подібне до ніяковості. Її збувають як твір юнацький, учнівський, і поспішають перейти до інших творів Фредеріка з того самого періоду. Лише недавно Хомінський у своєму дослідженні сонат Шопена спробував захистити цього первістка. Але, на мою думку, і він не дійшов до суті справи. Завжди говорять про однорідність композиції Шопена. А вони начебто творять єдиний моноліт від першого до останнього опусу. Нібито немає у цій творчості певних фаз. А може б усе ж таки вдалося вирізнити ці етапи і простежити їх розвиток? Я хотів би тут підкреслити, що, як мені здається, існувала немовби інша, підспудна течія творчості Шопена. Інша манера, зовсім відмінна від тієї зреалізованої і так добре знаної нами від початку до кінця. Для нас видимі лише перший і останній проблиски тієї підземної, суворої, зимної ріки. Перша соната – фортепіанна і остання – віолончельна. Вони мають між собою глибокий зв'язок. Про існування цієї затаєної, другої течії у творчості маестро Фредеріка сигналізують нам іноді якісь чудні відлуння. Ноктюрн соль мінор, прелюдія ля мінор, або, наприклад, деякі партії баркароли. Про прелюдію ля мінор Кличинський сказав: «Не грати, бо якесь дивацьке». Те ж саме мовиться і про сонату до мінор. Її не виконують, бо вважають дивацькою. Ця соната є безумовно експериментом, що виходить далеко за межі шопенової музики. Сам її зовнішній вигляд не шопенівський. Звучання тим більше. У своїй книжечці про Кароля Шимановського я згадую мою дуже давню розмову з ним, у якій мій геніальний кузен, говорячи про Бетховенові варіації на теми Діабелі, про які я відгукнувся скептично, зауважив: «Знаєш, котику, ця річ не гарна, але там стільки музики». З певними застереженнями можна б це сказати і про Шопенову сонату до мінор. Може, тільки дещо перефразувати: там стільки музичного експерименту. Бо не можна нехтувати цю сонату. Вона має і мусила мати якесь значення для Шопена. Що ж же повинна була значити її хроматика, яка по прямій лінії вела до вагнерівської хроматики? І не випадково ж ужив тут Шопен у ляргетто 5/4 розмір на той час, у 1828 році. Має ж якесь значення по бетховенському драматичний фінал. Можливо, цей експеримент і не вдався, але це надзвичайно сміливий, інтересний і досить ефективний експеримент 18-літнього юнака. Шопен не пішов цим шляхом. Згнітив у собі ті забаганки науковця-експериментатора, отого інтелектуаліста, якого він віддав у жертву своїй розсудливості. Чи брав Ельснер у тій боротьбі сторону експериментальної прозорої, мов гірський ручай, музики? Чи заохочував цей експеримент? Соната присвячена Ельснерові. Тож, запевне, він схвалив її. Загадка сонати до мінор назавжди залишиться таємницею між учнем і учителем.
то ще одна нитка, яка їх зв'язувала. А цей музичний експеримент заслуговує більшої уваги, і вся ця соната, сповнена трістанівських почуттів, є фактом ще показовішим, якщо розглянути тло, на якому він з'явився. Варшава багато музичить, і Шопен бере участь, то як виконавець, то як акомпаніатор, чи то просто як слухач, мали не в усіх музикальних вечорах. Відбуваються вони здебільшого в міщанському середовищі. Велику роль у цьому варшавському музиченні відіграють російські урядовці, що відзначилися притаманною для їхньої країни любов'ю до музики. Ми читаємо про вечори у Філіпенса, генерала із почту Костянтина. Генерал Д'яков – власник найкращого у Варшаві фортепіано, яке він позичає Шопенові на його другий оцінній концерт у 1830 році. Ад'ютант великого князя Грессер співає дуети з професіональними співаками. У якогось Кеслера щоп'ятниці відбуваються музичні зібрання, квартети. «Туди сходяться всі і грають», – пише Шопен. «Немає ніякої програми наперед. Допіру надумають щось у компанії, та й грають». Опера також функціонує нормально, під керівництвом росіністи Курпінського. Було кілька хороших піаністів у Варшаві і кілька інших інструменталістів. Але гідне подиву те, що грають на тих вечорах і що співають в опері. З вечорів у Кеслера Шопен називає твори, які сьогодні вкрив грубий шар пилу забуття. Концерт до дієз мінор Ріса, тріо мі-мажор Гумеля, квартет прусського князя Фердінанда, про який тоді говорили, що це твір Душика. Відбуваються тут також якісь блазенства. Цімерман, що грає на флейті, має якийсь надзвичайно смішний голос, який він видає за допомогою губ і руки. Ніби котячий, ніби телячий, щось у цім роді. У Новаковського також оригінальний голос – схоже на маленьку фальшиву дитячу дудочку, котрий він видобуває, якось щільно стиснувши зуби. Скориставшись із цього, Філіп написав великий дует для Цімермана і Новаковського з хором. Це велике глупство, хоч і добре зроблене, але таке смішне, що не можна було закінчити. Навіть коли проїжджають видатні виконавці, вони не привозять гарної музики. Панна Зонтах, котра так захопила Фредеріка як своєю особистістю, так і своїм голосом, співає на концерті арію Меркаданті, варіації Роде і нарешті арії Росіні. І то ще надзвичайна програма. Верліцер, піаніст його величності імператора Пруського, як звучить його титул, своїм кращим коронним номером вважає варіації Мошелеса на тему маршу Олександра. Очевидно, на тему відомого маршу, що виконувався при вступі союзних військ у Париж 1815 року. Про те, що сьогодні вважається класичною музикою, а для Шопена вона була майже сучасною, зовсім не чути. Ні про Моцарта, ні про Гайдна, ні тим більше про Шуберта. Ні слуху, ні духу. Вебер тільки-но входив у моду. Отож, коли на одному з вечорів у Кеслера заграли Бетховена, Фредериковому захопленню не було меж. Тріо Бетховена останнє. Чогось такого великого давно вже я не чув. Бетховен знущається там над усім світом, пише він у тому самому листі до Титуса. Хоч то дует Новаковського і Цімермана було після тріо Бетховена, одначе не змогло затамувати того великого враження, яке воно на мене справило. Навіть програми концертів самого Шопена дивують своїм змістом. Зрештою, такий був тоді звичай повсюди, і подібні дивацтва бачитимемо ще й в Парижі. Наприклад,
Один з березневих концертів у 1830 році складався з таких творів. Спочатку симфонія Новаковського «З чемності», додає Шопен в дужках. Потім Фредерик грав перше алегро із свого концерту «Фа мінор». Далі якийсь Білявський виконав на скрипці варіації «Беріо». А вже потім пішли друга і третя частини концерту. Після антракту Шопен зіграв рондо «Аля Краков'як», співачка пані Майєрова виконала арію з опери «Соліви» Гелена і Мальвіна, а на закінчення Шопен імпровізував на фортепіано. Ну, чи можна собі уявити більший горох з капустою? І яким міг видатися на такому тлі чарівний концерт «Фа мінор», ця перлина, оправлена в бронзову рамку та ще й розколена надвоє? Прощальний концерт Шопена, на якому вперше було виконано концерт «Мі мінор», також нагадував листковий пиріг. Симфонія Гернера, хто це пам'ятає сьогодні, а затим перша частина концерту Шопена, далі арія соліви з хором, а вже потім друга і третя частини концерту. Антракт. В другій частині – увертюра до Вільгельма Телля «Россіні». Потім панна Гладковська проспівала каватину з опери «Россіні» «Жінка з озера». І нарешті на закінчення Шопен зіграв фантазії на польські теми. Особливо дратує ота арія соліви, вставлена між першою і другою частинами концерту «Мі мінор». Зрештою, таке шматування творів, щоб не втомлювати шановну публіку, практикувалося в ту пору повсюдно. А в листі до Титуса Войцеховського від 20 листопада 1829 року Шопен додає у приписці: «Я зробив великий екзерсис ен форм у власній манері. Як побачимося, я тобі його покажу». В одному з наступних листів він згадує, що скомпонував іще кілька таких вправ. Так ми дізнаємося, що 19-літній Шопен приступив до праці над одним із найвидатніших своїх творів – над циклами фортепіанних етюдів, що належать до найтриваліших пам'ятників його великого мистецтва. Задум екзерсисів виник у Шопена, мабуть, під час праці над концертами. Розробляючи дуже складні пасажі своїх нових творів, він замість повторювати по кількасот разів найскладніші місця концерту, вирішив компонувати вправи такої ж технічної складності, спершу лише для пальців, а потім ці вправи дедалі більш стали набувати характеру самостійних мистецьких творів. Цим можна пояснити глибокий зв'язок між концертами Шопена та його етюдами, а також і те, що етюди, опус 10, починаються речами, з першого погляду виключно технічними, і поступово переходять у мистецькі твори. Але навіть ці композиції, що нагадують вправи, перший та другий етюди, звучать як музикальні шедеври. Про це ж саме може свідчити і те, що Шопен спочатку називає ці свої нові твори екзерсисами, вправами. А йому ж уже був відомий термін «етюд» з творчості Крамера, Шимановської та багатьох інших. Тим часом вони для нього екзерсиси у своїй єдиній манері, що урозмаїчують йому одноманітність фортепіанних вправ по підготовці концертів. Пише їх Шопен для себе, як написав він «Lento con grand expression» для Людвіки, щоб вона також готувалася до виконання концертів. Угорський музикознавець Лайош Гернаді зіставив технічні проблеми шопенових етюдів з відповідними місцями його концертів. Хоч сам він на цій підставі й не дійшов наших висновків, одначе ми згадуємо тут його порівняння, оскільки з нього видно, що більшість своїх етюдів Шопен написав на батьківщині. Ми вже говорили про те, що Шопен і як особистість, і як творець народився не на порожньому місці.
у його формуванні відіграли належну роль як музикальна і духовна культура попередніх поколінь, так і впливи середовища, в якому він жив. Так само і задум фортепіаних вправ народився вперше не в голові Шопена. В одному зі своїх листів наш композитор розповідає приятелеві, що пані Прушак, очевидно, велика любителька сенсації, принесла якусь надзвичайну звістку в той момент, коли його пальці були зайняті виконанням крамерового етюда. Ну, відомо, що Крамер у своїх етюдах чи вправах на противагу вправам Черні став уже, опріч завдань технічних, певні інтерпретаційні проблеми, і що вони стали, або тільки претендували на це, мистецькими творами. А з інших джерел відомо, що Шопен цікавився піаністичним мистецтвом Марії Шимановської. Про її виступи за надто дорогі квитки на концерт писав він Білоблоцькому як про першорядну подію. Пані Шимановська була авторкою збірки фортепіанних творів, виданої десь близько 1820 року, під назвою «Прелюдії та етюди». Причому дивна річ – над жодним твором не зазначено етюдом чи прелюдією, вважає його композиторка. Декотрі автори, зокрема Андре Жід, задумувалися над тим, що означає у Шопена назва прелюдія. Ну гаразд, це означає заспів, вступ, але до чого? Цим авторам також здається, що Шопен перший назвав прелюдіями самостійні твори, які не становлять вступу до чогось, а існують самі по собі, витримані найчастіше в одній тональності. Але ж самостійні прелюдії писав і Гумель. Жід твердить, що в Баха прелюдія завжди пов'язана з фугою. Але і тут він помиляється. У Баха є прелюдії, маленькі вправи, написані ним для синів чи учнів, самостійні твори, які не мають після себе фуг чи хоралів. Цикл прелюдій Шопена, який він скомпонував у літах творчої зрілості, складається з 24 творів, розташованих за принципом наростаючих у квінтовій послідовності тональностей. Тому, говорячи про перші етюди Шопена, ми зупиняємося на прелюдіях. Тому що ні той, ні другий жанри не були оригінальними витворами Шопена. А в цих жанрах у нього були безпосередні попередники, такі як Гумель чи Марія Шимановська. А передусім, він мав тут великого вчителя в особі Баха. Спершу, як видно, Шопен мав намір укласти свої 24 етюди попарно, за тональностями у квінтовій послідовності, так само, як це йому вдалося пізніше з прелюдіями. А два перших етюди написані в до-мажор і ля-мінор, отже, в паралельних тональностях, так само, як і два наступних – мі-мажор і до-дієз-мінор. Зрештою, не йдеться тут про черговість. Безсумнівно, при народженні етюдів обох циклів над композитором витав дух творця добре темперованого клавіру. Навіть співвідношення між першим і другим зошитами етюдів Шопена нагадує нам співвідношення між першим і другим томами фуг Баха. Цей другий також чудовий, а коли він також чудовий, значить йому чогось бракує. Етюди другого зошита дуже розлогі або ж надто лапідарні. Вони надзвичайно гарні, геніальні, але ми все ж таки віддаємо перевагу першому зошиту. Ще Роберт Шуман поділяв наші смаки. Те ж саме можна сказати і про геніальні фуги Йоганна Себастьяна. Композиція етюдів і їх походження не від Шимановської, не від Крамера, а від Баха, вказують нам, які були інтимні творчі взаємини, що виробили у Шопена імунітет проти поганої музики, наплив якої загрожував йому у Варшаві.
Коли граєш зараз етюди Шимановської чи сонати Гумеля, то зазнаєш забавного почуття. Твориться враження, ніби виконуєш якогось чудного Шопена. Форма ідентична, але зовсім бракує внутрішнього змісту. В етюді мібемоль-мажор Шимановської, фактура якого нагадує одну з варіацій Шопенового «Дон Жуана», навіть модуляційні плани співпадають. Звучить той етюд точнісінько, як Шопен, але порожньо і бездушно. А змістом, яким Фредерік наповнив оту запозичену у своїх сучасників форму, була його власна геніальна індивідуальність, що живе в його мистецьких творах, як сказав Юзеф Ельснер. Як видобути із себе той музичний зміст, як його зберегти наперекір усьому і всім, як закарбувати в ньому власне існування і власне мислення, а заразом існування власного народу, навчив його цьому Йоганн Себастьян Бах. Він був проводирем Шопена серед мінливості аматорщини і поганого смаку. Подорожі вчать молодь. Так говорить прислів'я з давніх часів, коли ще закордонний вояж був невід'ємною частиною виховання й освіти. Так, напевно, думав і пан Миколай Шопен, котрий у своїй юнацькій мандрівці знайшов не лише пригоди, але й щастя, родину і другу вітчизну. Тимто в родині Шопенів давно вже міркували про те, як би послати Фредеріка за кордон, бо, як пише пан Миколай, це потрібно було йому саме зараз, аби він міг відвідати інші країни, особливо Німеччину, Італію, Францію, щоби на гарних зразках достатньо він міг повчитися. Фредеріковим батькам, незважаючи ні на що, і на думку не спадало, що, власне кажучи, він і сам, хоч був іще такий молодий, становив уже зразок, на якому не один міг би повчитися. І аж ніяк не могло це спасти на думку самому Фредерікові, котрий протягом усього життя, будучи цілком свідомий вартості своєї музики, відзначався величезною скромністю. Поза тим, йому, молодому, здавалося, що скрізь, крім Варшави, стосунки між людьми ідеальні, а музичне виконання не перевершене. Що тільки в столиці Польщі директор опери на ножах з директором консерваторії, а професор співу з викладачем по класу фортепіано. Надаремне застерігав батько сина про те, що всюди панують більш-менш такі самі стосунки. А поряд з хорошими концертами і оперними спектаклями трапляються і дуже погані. «Батько говорить, – пише Шопен, – що я зміню оту свою високу думку про закордон. Але досвід старших нічого не важить. Молодість мусить сама в усьому пересвідчитися». Слід віддати належне батькам Шопена в тому, що у вихованні сина вони цілком слушно покладалися на його самостійність. Посилали самого на село, до приятелів, до знайомих. Ну, звичайно ж, для 14-літнього Фредеріка перебування в шафарнії було великою приємністю. Але кожен з нас із власного досвіду знає, з якою тугою за ріднею і домівкою пов'язані в дитинстві такі тривалі відлучення. Разом з тим, відпускаючи свого одинака з-під материних крилець, батьки виявляли до нього велике довір'я. Вони знали, що своєю поведінкою він не осоромить їх. Навпаки, були певні того, що він покорить усіх своїм шармом та невичерпним гумором. І справді, Шопен став улюбленцем усіх знайомих сімейств,
як Прушаків, Дзивановських, так і Радзивілів, графів де Муріоль. Любов до мандрів поєднується у хлопця з цікавістю до світу, притаманною всім високоінтелігентним людям. Надто ж таким обдарованим гострою спостережливістю, як Шопен. Такого складу розум не шукає чогось надзвичайного, особливого. А він знаходить задоволення у звичайнісінькому пейзажі. Його зацікавить найпростіша каталані, що сидить на плоті. Тим-то листи Шопена рясніють портретами, картинками, пейзажами, часом змальованими одним, але ж яким влучним реченням. Допитливість, любов до рідного краю гнали його в мандри по країні при кожній нагоді. З Шафарнії він виїздить на Помор'я, до Торуня, Гданська. Раз по раз виривається з Варшави на Мазовію, в Любельщину. Знав він і Краків, і Познань, і Познанщину. Танцював мазурку у Каліші і концертував у Вроцлаві. Самого лише переліку міст на шляху душників вистачило б на цілий урок географії. А як приємно і як чудно уявити собі Шопена, подорожуючи дилежанцем у літню пору, такою надзвичайно польською ще й сьогодні дорогою між Кутною і Клодавою, між Клодавою і Колом, пустельною і ніби призабутою. І коли, під'їжджаючи до Коніна, дилежанс важко повзе вгору, Фредерик зіскакує з козлів і йде пішки. Тоді перед ним відкривається гарний краєвид, далекі-далекі ліси в долині Варти і срібляста стрічка ріки, що проблискує крізь ті ліси. Місця, де давніше відбувалися знамениті полювання на бобрів, де любили селитися пустельники, і де відбувається останній такий чудовий акт драми Марії Домбровської «Станіслав і Богуміл». Цим шляхом Шопен проїздив багато разів, направляючись у душники, в Стрижів до Берліна. А зважмо, наскільки тоді, їдучи кіньми, були подорожні ближче до землі, природи і до людини. Повільна ступа коней не заглушала пташиного співу і відлуння пісень, що долітало з поля. У корчмах і на постоях подорожній стикався з простим людом і мандрівними музиками. Глибше проникав у життя села та його мистецький вираз, в саме ядро вітчизни. На тих шляхах спостерігав Шопен все життя тієї ойчизни-польщизни. Давалося це йому легше, ніж нам, що долаємо ті шляхи в поїздах і автомобілях. А як відомо, ніщо так не спотворює дійсності, як автомобільна шибка. Здається, що Миколай Шопен, з відомих лише йому причин, намітив собі на мецената для свого сина Антоні Радзивіла, прусського намісника у князівстві. Антоні Радзивіл – освічений магнат, дещо онімечений, і, як і вся та лінія Радзивілів, одружений з пруською княжною. Відзначався меломанією і навіть сам компонував музику. Він автор першої і єдиної схваленої Гете музики до Фауста. Гете легко важив творчість Бетховена і Шуберта, але вважав, що музика Радзивілла непогана. Як для намісника, додає Фредерік Шопен. В одному з листів він пише: «Батько хотів би, щоб я жив у Берліні». Пізніше поїздка його до хрещеної матері Анни Веселовської, уродженої Скарбек, у Стжижев на Познанщині, саме в той час, коли Радзивіл гостював у сусідньому Антоніні під островом Познанським, також скидається на інтригу, затіяну Миколаєм Шопеном, разом із Скарбеками з тією ж самою метою. Це трохи дивно, що батько, який, запевне, мав більше за сина нагод
бачити панську ласку на пістрявому коні, важив на підтримку магната. Подружжя Шопенів нанесло візит в Антонін. Князь був дуже люб'язний, запросив до себе Фредеріка. Прийняв щойно написане ним тріо з присвятою на ім'я господаря. Та на тому все й скінчилося. Перебуванню Шопена в Антоніні завдячуємо полонезом для віолончелі, яке він скомпонував там наспіх, а також двома дуже інтересними портретами Фредеріка, виконаними княгинею Елізою. Схоже на те, що поїздка Шопена до Берліна восени 1828 року, на яку батьки так легко згодилися, хоч Фредерікові здавалося, що він долає такий шмат дороги лише задля однієї опери Спонтіні, також була організована з прихованою метою накинути сіть на намісника. Хоч з цього погляду родину Шопенів і спіткало розчарування, але це перше знайомство Фредеріка з європейською музикою та із світом, який проти варшавського життя міг зійти за великий світ. Мало для юнака величезне значення. На жаль, у нас мало відомостей про перебування Шопена в Берліні. Узяв його туди з собою Фелікс Яроцький, професор зоології у Варшавському університеті. Яроцький прибув до Берліна як гість, запрошений на конгрес натуралістів, котрим керував уславлений мандрівник і вчений Олександр Гумбольдт. Такого роду конгрес був на той час новинкою, а він став великою науковою і громадською подією. Яроцького запросив сюди його давній знайомий професор Ліхтенштейн, котрий дружив у свій час з композитором Вебером, якого вже 2 роки не було в живих, і знав увесь берлінський музикальний світ. Дочка його була піаністка. Оскільки один лист Шопена, писаний між 20 і 27 вересня 1828 року, очевидно пропав, ми не маємо найцікавішого звіту Фредеріка – порівняння берлінських співаків з варшавськими у «Вільному стрільці» Вебера. Заздрісна доля вирвала у нас цю цікаву театральну рецензію. А зате ми маємо величезну кількість сценок, портретних зарисовок із самого конгресу, на якому Шопен почувався, мов, Пілат в кредо. Як видно з листів, були також і нарисовані Шопеном карикатури, одначе вони не збереглися. Шопен був досконалим карикатуристом. Мовилося вже про це, і ми охоче віримо йому, що зібрання професорів-натуралістів, що з'їхалися сюди з цілої Німеччини, навіть з усієї Європи, повинно було дати йому багатий матеріал для веселих олівцевих шкіців. Наприклад, ось така модель. Поруч зі мною сидів професор ботаніки з Гамбурга, пан Леман. Можна було позаздрити його пальчищам. Я обома руками ламав булку, а він однією перетворив її на плескач. У цієї жабки ведмежі лапки. А він балакав з паном Яроцьким через мою голову і в розмові так забувався, і так розпалювався, що шастав пальцями по моїй тарілці і розмітав кришки. Це справжній учений, бо крім того, мав ніс великий і незграбний. Я сидів як на голках. Під час замітання моєї тарілки і потім мусив за допомогою серветки навести лад на столі. Шопен прослухав тут кілька опер. Судження про них він відкладає до усної розповіді. Запевне, не викликали вони в нього великого ентузіазму. Це були такі опери: «Перерване жертвоприношення» та «Фердінанд Кортес» в Спонтіні, «Рознощик» Онслова, «Чудовий таємний шлюб» Чимарози, «Ораторія» Свято Цицилії Генделя, пише Шопен.
найбільше наближалися до ідеалу великої музики, який я витворив собі. Це твердження ще раз свідчить, що Шопен інстинктом безпомилково вгадував справжню музику. Про виконання додає, одначе і там не обійшлося без «але». В Парижі, мабуть, то його вже не буде. Між іншим, це вже вдруге. В листах юного Фредеріка згадується Париж як ідеальне місто його мрій. Свідомо чи несвідомо, проїздом до Лондона або ж по дорозі до Мілана, Париж іще з юнацтва був для Шопена метою, до якої він прагнув. На зворотному шляху він затримується у прикордонній корчмі в Сулехові. Чекаючи, поки перемінять коней, Фредерік влаштовує у вітальні маленький концерт. Про цей концерт ми чули багато казок, але як там було насправді, не знаємо. Разом з Яроцьким він зупиняється на 2 дні в Познані. Обоє вони були запрошені на обід до єпископа Воліцького. В Познані Шопен грає у білій залі познанського воєводства. Це один з його перших концертів. Біла зала існує в Познані й донині, а от корчма в Сулехові, осяяна шопенівською легендою, була знесена вже після 1945 року. Зовсім інший характер має подорож Шопена до Відня, що відбулася влітку 1829 року. Це останній, нічим не затьмарений епізод у житті Шопена. Справжній феєрверк, життєрадісність, веселість, юнацька безтурботність супроводжували його в цій тріумфальній мандрівці. Все тоді було для Фрицика у рожевому світлі. Нічні прогулянки і дощ у долині Ойцова, і солодкі, але лицемірні словечка віденського видавця, і кожна випадкова компанія, навіть монотонна Моравська рівнина, якою зараз іще на шляху до Відня долаєш із скукою, але яка видається йому гарним пейзажем. Чудовий вояж, чудова компанія. Ця мандрівка не мала якоїсь певної мети. Віденські концерти були імпровізовані. Цей вояж влітку не в сезон, а здійснений Шопеном скоріше для пізнання того мистецького осередка, яким прагнув тоді показатися Відень. Понад півстоліття австрійська столиця була музикальною Меккою. Адже тут творили Моцарт і Гайдн. Тут змагався з Богом і світом, а передусім воював з міщанським середовищем Бетховен. Творив тут свої пісні і симфонії Шуберт, знаний поки що лише своїми приятелями та родичами. Слава його тоді ще не вийшла за межі вузького кола шанувальників, і Шопен зовсім не чув про нього. Але на той час, коли Шопен поривався до Відня, великі постаті зникли вже з обрію. І, як то звичайно буває, невдовзі після їхньої смерті про них майже забули. Лише всередині століття почне відроджуватися культ великої музики віденських класиків. Шопен застане у наддунайському місті лише їхніх учнів та епігонів, які дуже розчарують його як митці. Особливо не до вподоби йому буде старий Карл Черні, учень, приятель і видавець Бетховена, автор незабутніх фортепіанних вправ і зовсім забутих творів. Цей представник старої фортепіанної школи, далекий від романтичного легато і бурхливої гри сучасників Шопена, стане об'єктом надто їдких зауважень Фредеріка. Про подорож до Відня найбільше ми дізнаємося з листів Шопена додому, що їх опублікував у своїй праці Карасовський. Як у давні часи трактували безцінну спадщину нашого найвизначнішого композитора, зовсім не розуміючи, в чому полягала її вартість,
свідчить, наприклад, те, як обійшовся Карасовський із надзвичайно цікавими матеріалами, що їх надала йому родина Шопена, і котрі потім загинули. Ось, скажімо, лист Фредеріка від 1 серпня 1829 року. Хоч він і надісланий з Відня, але в ньому йдеться про перебування Фредеріка у Кракові. Забавно розповідається про його мандрівку до Ойцова у пошуках заїзду пана Індика, описаного Клементиною Танською. Карасовський наводить лише частину цього листа. Що він пригладжував листи Шопена, можна переконатися, порівнявши цей опублікований Карасовським лист з листом про ті самі речі, адресованим Титусові Войцеховському. Цього листа Карасовський не торкався. А потім додає від себе. Далі Фредерик описує Ойцу, піщану скалу, гроти Чарний і Королівський, у яких за народними переказами переховувався колись під кінець XIII століття від своїх ворогів король Локетек. Фредерик захоплюється усім цим і говорить у захваті. Заради однієї лише краси Ойцова варто було намокнути. До речі, цей лист містить наприкінці опис Віденської картинної галереї, яку він оглянув наскоро, а також інші, менш здатні зацікавити читача дрібниці. У такий спосіб Карасовський, покалічивши лист, позбавив нас двох чинників для характеристики великого митця. По-перше, викинув опис Ойцова, однієї з найкрасивіших окраїн Польщі, і вияв тих почуттів, які пробудила в юному Шопенові долина Прондника. А певне ж, і про Краків було там більше спостережень. Краків захопив мене так, що я мало хвилин міг присвятити думкам про домівку і про тебе, писав Шопен у листі до Титуса. Відображення того переймання Краковом та його околицею пропало для нас з легкої руки Карасовського. По-друге, він зовсім викинув враження Шопена з Віденської галереї. У нас взагалі мало думок Шопена про живопис, а з того періоду зовсім немає. А відомо ж, що є найбільшим скарбом Віденської галереї – полотна Брейгеля. А яке враження справили на Фредерика ці шедеври? Чи його артистична вразливість дозволила йому відчути їх несамовитість? Чи ці промовисті літні зимові пейзажі, оті осінні, притлумлені в кольорі, відкриті у безконечність перспективи, отой потрясаючий холодний гірський ланцюг на вертанні святого Павла, знайшли відгук у Шопена? Чи не їхнє то відлуння чується в другій прелюдії, в Баркаролі? Чи відчув він спорідненість того потрясіння, яке викликають ці картини, з тим, що відчуваємо ми, слухаючи останнє тріо Бетховена? Чи, може, він віддавав перевагу Рембрандтові? Або отій найчарівнішій Мадонні Рафаеля? Як багато сказали б нам, нехай навіть найпобіжніші, навіть наскоро сформульовані судження. А хіба ж не найцікавіше саме у ті інші подробиці листів? Адже вони відкривають нам атмосферу, відбивають хід думки того, хто пише, подають найточніше картину минулого часу, минулого зачарування, минулого життя. Для подібних до Карасовського індивідуумів сам Шопен знайшов чудову назву – «засушені пупки», як пише він в одному з листів до Ельснера. Хоч ця подорож Шопена була задумана як вояж для відпочинку, одначе вона стала для нього школою досвіду. Сьогодні я мудріший і досвідченіший років на 4, пише Фредерік до батьків у перші ж дні свого перебування над Дунаєм.
Передусім, Шопен набув тут досвіду як концертант. Треба визнати, що у Відні приймали його дуже доброзичливо. Одразу ж сердечно зайнявся ним старий вчитель гри на органі, чех Вільгельм Вюрфель. Він якийсь час був професором Варшавської консерваторії і втаємничував Фредеріка в секрети короля інструментів. Як відомо, Шопен протягом останнього року навчання в ліцеї щонеділі грав на органі у візитків. Пізніше Вюрфель переїхав до Відня і працював там диригентом. Отож він і був головним організатором та ініціатором концертів Шопена у Відні. І треба визнати, що виявився він організатором винятковим, якщо зміг влаштувати концерт за кілька днів, від суботи до вівторка, і то з афішею і репетицією, щоправда, однією тільки. Причому оркестр так капризував, що Шопен мусив відмовитися від виконання на концерті недавно скомпонованого ним «Рондо а-ля Краков'як», задовольняючись лише виконанням своїх варіацій сі-мажор на тему «Дон Жуана». Замість гри «Рондо» погодився на імпровізації, на які намовив його барон Деммар, управляючий імператорським театром. «Коли я сказав про це, в оркестрантів очі на лоб полізли», – зауважує Шопен. «Оркестр поставився до мене на репетиції кисло», – пише Фредерік. «Найбільше за те, що, мовляв, тільки-но приїхав і одразу ж ні сіло, ні впало власні композиції виконую». І лиш сам концерт змусив оркестрантів визнати молодого митця. Прийняли його з ентузіазмом. І на другому виступі «Рондо а-ля Краков'як» пішло чудово. Весь музикальний відень шалів і оточував молоденького Шопена надзвичайною сердечністю. Сьогодні, коли ми знаємо пізніші геніальні шопенівські твори, нас трохи дивує той запал, який викликали виконувані тоді ним його твори. Мав він тоді лише варіації на тему Моцарта і отой Краков'як. Але, очевидно, у тих творах було стільки свіжості, стільки новизни і при тому стільки близької вишуканості, що вони зворушили серця таких зачерствілих музик, як Лахнер, Горовіц, Черні та всіх інших. Навіть старий Шупанцік, прізвище це раніше, мабуть, звучало інакше – Жупанчик, приятель Бетховена і постійний виконавець його квартетів, котрий, очевидно, не належав до засушених пупків, був у захопленні від молодого композитора. А зі всього шопенівського репертуару найбільше зворушує вступ до «Рондо а-ля Краков'як». Шопен також належно оцінював цей фрагмент свого твору, де народність музики, без цитування її, вперше постає тут у своєму яскравому прояві. У грудні 1828 року він пише Титусові. «Рондо а-ля Краков'як» закінчене в партитурі. Інтродукція оригінальна, більше навіть, ніж я в баєвому сюртуку. І ще одне випробування чекало на Шопена у Відні. Перше зіткнення з видавцями, з якими в майбутньому йому так часто доводилося торгуватися. Цього разу це був Гаслінгер, у котрого вже лежали рукописи сонати до мінор і присвячених Титусові варіацій. Гаслінгер, який мав про Шопена найліпші рекомендації, був дуже обережний. Гаслінгер завдяки листові пана Ельснера не знав, де мене посадити. А разом з тим, моїх речей ще не друкував. Я не питав його про них, але він, показуючи мені найкраще своє видання, заявив, що мої варіації схоже, звернімо увагу на типово мазовецьке «схоже», за тиждень вийдуть в Одеоні.
Я й не сподівався цього. Слід сказати, що Гаслінгер також не сподівався цього, бо й не думав видавати варіацій. «Він заохочує мене, щоб я грав для публіки», – пише Шопен. Очевидно, видавець робить це задля власного інтересу. Хоче побачити, як прийме публіка Шопена, і в залежності від того вирішить, друкувати чи не друкувати твори вельмишановного Шопена. На від'їзді сказав авторові серйозно, що його варіації вийдуть за 5 тижнів. Але й то була неправда. А в листах Шопена 1830 року, написаних перед самим від'їздом із Варшави, ми все ж читаємо про те, що він очікує на свої варіації у виданні Гаслінгера і не може дочекатися. Але, напевне, подобалися вони і віденській публіці, і Гаслінгерові, бо він їх видав. А рукопис, гарно оправлений, віддав до Віденської музикальної бібліотеки, де, на превелике своє здивування, побачив його Шопен вже наступного року. Зате соната до мінор пролежала у цьому видавництві протягом усього життя Шопена. Лише через 2 роки після його смерті Гаслінгер син зволив вважати цей твір гідним честі фірми і випустив його у світ. Маленькі сценки, лаконічні портрети різних віденських знаменитостей, що містяться у листах Шопена, як завжди, незрівнянні. Наприклад, фрейлин Леопольдина Блахет, донька редактора Віденської музикальної газети, перша фортепіаністка Відня, гарна молода особа, ще й 20 років немає, але так гатить у фортепіано, що після неї гра Шопена здається затиха. Так само залишив нам Шопен чудовий шкіц графа Галленбурга, управителя театру. Це автор посередніх балетів. Після концертів Шопена, надто куцих за своєю програмою, виконання на біс на ті часи ще, очевидно, не прийнято було, він завжди додавав свій маленький балетик, аби при шопенівському вогні спекти свою печеню. Примітка від польської приповідки: при одному вогні спекти 2 печені. Це той самий Галленберг, що одружився з коханою Бетховена Джулією Гвічарді, тією, котрій присвячена соната квазі «Уна фантазія». А головне, всі ті люб'язності, які розточували перед Шопеном Галленберг та інші, мали кон'юнктурну мету. З одного боку, їм було відомо, що віденці зголодніли на хорошу музику. А з другого, вони вважали, що для молодого Шопена і так велика честь ні сіло ні впало грати перед віденською публікою. Отож вони вирішили поповнити свою касу. Необережний барон Демар обмовився в розмові з Шопеном, що другий його концерт мав добрий прибуток. Та що не заради ж балету Галленберга йшла на концерт публіка. Одначе на обох концертах Шопен грав задарма, без ніякого гонорару, що дуже сподобалося графові Галленбергові, бо йшлося тут про його кишеню. У розмовах з Гаслінгером, якого Шопен з гордістю називає в листі до Войцеховського «мій видавець», подумайте, це ж іще майже дитина, 19-річний хлопчина. Такий маленький, як про нього сказала одна дама на концерті. А в цих розмовах з Гаслінгером, який бреше йому в живі очі, твердячи, що його композиції трудні й непоказні, Боже мій! В розмовах з Галленбергом, котрий згоджується на концерт Шопена, але причіплює до того концерту свій балет, а від музики вимагає, щоб він грав безкоштовно, і в багатьох-багатьох іще інших бесідах Шопен
набуває того досвіду, про який пише в листі до батьків. Вперше також стикається він тут і з європейською журналістикою. Безперечно, із цих контактів робить він для себе відповідні висновки. Цей досвід накопичувався у скритному серці Шопена. Але зовні 3 тижні перебування Шопена у Відні були суцільною смугою успіхів, зустрічей, тих типових артистичних заприязнювань на все життя, які закінчуються разом із розставанням. Та не тільки музикальний світ, але й віденська аристократія в захваті від свого нового улюбленця. Граф Дітріхштейн відвідує Шопена за кулісами. Сам Великий Ліхновський, колишній меценат Бетховена, цікавиться польським піаністом. Шопен буває у пані Ліхновської, у поляків, що мешкають у Відні. Чи мав він тут також і сердечні захоплення? Мабуть, ні. Щоправда, фрейлин Польді Блахет дарує йому на прощання свій твір із власноручною, сердечною, тут сумнівів бути не може, присвятою, про що Шопен двічі згадує. Але це, скоріш за все, натяк на якийсь флірт. Повернувшись з Відня, Шопен повідомляє Титусові, що ось уже півроку він має свій ідеал. Це означає, що думки його повинні бути линути з Відня до Варшави. Принаймні, цей ідеал мав би надійно застрахувати його від надто глибокого занурення в сіті Амура. Але жодних слів туги Фредеріка за Варшавою під час його перебування у Відні ми не знаходимо. Навпаки, він ще у Кракові не мав часу думати про домівку і друга. А що вже казати про Відень? Продовження вояжу так само було успішне і цікаве. Запасшись рекомендаційними листами Вюрфеля і Піксіса, в компанії веселих друзів і випадкових знайомих Шопен їде до Праги, щоб звідти через Тепліце, Дрезден, Саксонську Швейцарію, таким надто кружним, але мальовничим шляхом, вирушити додому. Ми вдячні Шопенові за його приязне ставлення до наших чеських братів. Щоправда, й чехи зустріли його надзвичайно доброзичливо. Шановний Вюрфелисько влаштував йому 2 концерти у Відні, на яких сам диригував оркестром. Великий Ганка зустрів його з розпростертими обіймами. Пізніше близьким його приятелем був рано померлий чеський скрипаль Славік. Шопен віддячив Ганці, записавши в книгу відвідувачів музею, яким той завідував, мазурку на слова поезії в честь великого діяча братнього народу, наспіх створеної Мачеєвським, товаришем Фредеріка по мандрівці. Чудове місто, Злата Прага, видно, справило на Шопена сильне враження. Загалом, місто гарне, як дивитися на нього із замкової гори, велике, давнє і колись заможне. Якою ж то чарівною мала бути на той час Прага? Забуте, запущене, потопаюче в зелені, а листя тоді вже починало жовтіти, місто. Яким же чудовим повинно було бути це місто тоді, коли і сьогодні, а із середини 19 століття воно знову багате і відзначило це своє багатство будинками сумнівної художньої якості, коли й сьогодні ми ним захоплюємось. А тоді Шопен бачив Прагу в усій її романтичній красі. Тим-то й залишилась вона назавжди в його серці. По дорозі додому Шопен завернув у Тепліце. Представлений одним варшавським знайомим, а він провів вечір в аристократичній родині князів Кларі унд Альдрінген, про яких пише: «Просто таки удільне князівство.
володіють вони величезними багатствами і самим містом Тепліце. Цей вечір відзначений в артистичних хроніках тим, що Шопен 4 рази імпровізував. Оскільки це в Шопена єдиний детальний опис його імпровізації, наводимо його тут. Входимо. Маленька, але гонорова компанія. Якийсь австрійський князь, якийсь генерал, прізвище якого я забув, якийсь англійський морський капітан, кілька елегантних молодиків, схоже, також австрійських князів, та один саксонський генерал на прізвище Лайзер, до страшного обвішаний орденами із шрамом на обличчі. Після чаю, перед яким я довго розмовляв із самим князем Кларі, його мати попросила мене, щоб я зволив сісти за фортепіано. Фортепіано гарне, Граффа. А я зволив. Але зі свого боку також попросив, щоб зволили дати мені тему для імпровізації. І тоді одразу ж жіноцтво, що обсіло великий стіл з вишиваннями шитвом у руках, заволало «Унтем, унтем!». Три гарненькі княжни стали радитися між собою. Нарешті одна з них звернулася до Гера Фрідче, як я зауважив, гувернера Малого Кларі. І той на загальну згоду дав мені тему «Мойсея Россіні». Я імпровізував, і якось так щасливо, що генерал Лайзер довго потім розмовляв зі мною. Того вечора я грав 4 рази, а княжни хотіли, щоб я залишився в Тепліце ще на завтра і був у них на обіді. На жаль, опис цей обмежується чисто зовнішніми обставинами. Що ж до самого змісту імпровізації, то тут немає жодної подробиці. Якої вона була форми? Чи були то варіації на задану мелодію, чи ширша фантазія? Який був темп твору? Про це жодного слова. Більше пощастило нам з віденською концертною імпровізацією на тему пісні про хміль. Як розповідає Шопен, слухачам вона так сподобалася, що вони аж підскакували на стільцях. Це значить, що імпровізація була витримана в живому танцювальному ритмі. Як відомо, ця весільна обрядова пісня про хміль сама по собі не танець. Імпровізація у князів Кларі, очевидно, була захоплююча, коли вже генерал Лайзер, прослухавши її, тут же дав Шопенові рекомендаційного листа до міністра двору в Дрездені і до написаного французькою мовою листа, витриманого в офіційному тоні, додає по-німецькому фразу, яка ніби вирвалася йому з душі. «Гер Шопен – один з найвидатніших піаністів, яких я знав досі». На жаль, імпровізації Шопена для нас – книга за 7 печатями, закрита назавжди. Ми не будемо, бо не можемо мати про них найменшого поняття. З імпровізації Міцкєвича чи Словацького дійшли до нас якісь уривки, котрі, зрештою, теж небагато проливають світла на це питання. Від музикальних імпровізацій Шопена не залишилося нічого. З роками він перестав імпровізувати публічно. Його ставлення до музики вже стало надто серйозне, щоб він міг дозволяти собі такі демонстрування. Натомість в інтимному приятельському колі не раз іще можна було почути його імпровізації. Взагалі існує думка, що його записані твори – це лише тінь того, чим була його натхненна гра без приготування. Коли він шалів чи коли кохав за фортепіано. Може, так було і насправді. А може, на слухачів впливала атмосфера таких зустрічей. Те, що витворювала довкола себе велика індивідуальність Фредеріка Шопена. Дехто вважає, що відлуння цих імпровізацій вчувається в його експромтах. Ми не можемо сумніватися в тому, що з імпровізації нашого музики
зокрема з тих, котрі він вважав особливо вдалими, поставали його записані твори, що під час таких сеансів народжувалися думки, які надовше залишалися на слуху і в пам'яті композитора, і що на цій канві основував він свої твори. Проте це не може стосуватися його експромтів, які всі, за винятком експромта «Фадіес мажор», написані в досить чітко визначеній формі, запозичені від експромтів Шуберта. А це стосується також і того експромта, якому Фонтана, невідомо для чого, додав прізвисько «Фантазія». Психологічна загадка цього роду імпровізації не з'ясована. Чи композитор в момент такого натхнення попросту складає технічні формулювання, які в нього давно вже відклалися? Чи, може, в ту хвилину зринають на інструмент думки й почуття, що нуртують у глибині душі творця і несподівані навіть для нього самого? Напевне, те й друге. Сьогодні імпровізаторів уже немає. А проте це мистецтво має багаті традиції, які походять іще від давніх видатних музик. Адже під час богослужіння імпровізації обов'язкові. Великим імпровізатором був Бах. Ми маємо опис його імпровізації. Взагалі він виробив свою систему в цьому мистецтві і міг імпровізувати без перерви на одну тему протягом 2 годин. Великим імпровізатором був також Бетховен. Якщо говорити про пізніших композиторів, то відомі нам імпровізації Кароля Шимановського. Ті з них, які вдалося почути авторові цих рядків, здавалися компактнішими за формою, ніж занотовані його твори. Ясна річ, що певна чітка форма повторення тем надає імпровізації кшталту, в якому імпровізаторові легше розібратися, не збиваючись на те, що називається імпровізацією в аматорів, тобто на безладний хаос пасажів, переплетених суцільними модуляціями. Наприклад, у пісенній формі імпровізації Шимановського справляло враження дуже чітке повторення першої частини після центрального фрагмента. Його імпровізації були значно простіші за його твори. А як виглядало все це у Шопена? Навіть цього не знаємо. Ті, що говорять у своїх спогадах про імпровізації Шопена, не подають про це ніяких відомостей, крім своїх ахів та охів. А сам Шопен, як ми бачили, каже попросту «я імпровізував». І крапка. З певним хвилюванням приступає автор до цього розділу. Присвячується він останньому року життя Шопена в Польщі. Від часу повернення з Відня до остаточного виїзду. Треба мати неабияку сміливість, щоб узятися до описання цього періоду життя молодого митця. Періоду, який є цілком самостійною, закінченою главою прекрасного, романтичного, сповненого глибоких почуттів і неспокою роману. А в цю пору Шопенові сповнюється 20 років. До нього приходить кохання. Він відкриває душу своїм повірникам, створює свої юнацькі шедеври. Все це відбувається на тлі неспокою, що охоплює вітчизну, грізного гуркоту, який долинає з глибин підпілля, і великих патріотичних суспільних змагань, що незабаром мали сколихнути столицю Польщі. Жодне перо, навіть найбільшого письменника, не спроможне відбити комплекс тих мотивів, не зуміє так їх сплести, щоб вони дали, бодай, слабке відображення того великого року в біографії Шопена. Це було нагромадження могутніх почуттів, що потім упродовж довгих років живили його геніальну творчість.
У цьому надзвичайному році, 1829-30, Шопен, очевидно, відігравав у Варшаві особливу роль. Безсумнівний зблиск геніальності повинен був передатися всьому місту, адже Шопен бував повсюди – у вищому світі, в кафе, на вулиці. Всіх покоряла його молодість, веселість, життєрадісність і воістину моцартівська безжурність, з якою він сипав, мов з рукава, твір за твором. Написання якогось вальса чи мазурки не відбирало в нього багато часу. Сьогодні вранці він писав вальс, одразу ж надсилав його у коханому Титусові і грав далі. Візити, флірти, фортепіанні концерти, репетиції, трохи пліток. Як же ж то без цього? Адже це Варшава. Пів на 12, а я ще не одягнений, сиджу і пишу, в той час, як на мене чекає Муріолька. Затим обід у Челінського, а ще ж я їй в Магнушевського обіцявся бути. Видно, особливо його люблять музиканти. Його особистість сприяла залагодженню звичайних в артистичних колах чвар. На репетиції його концерту будуть і Курпінський, і Соліва, і весь вищий музикальний світ. Але цим добродіям, за винятком Ельснера, не дуже я довіряю. Мені цікаво, як дивитиметься італієць Соліва на капельмейстера Курпінського, Чапек на Кеслера, Філіп на Добжинського, Моздорф на Качинського, Ледук на Салтика і Павловський на нас усіх. Не траплялося ще бачити цих осіб, зібраних докупи. Мені це вдається, і я роблю це як дивоглядію. А восени 1829 року Шопен уперше згадує про свій ідеал. Бо я вже, може, на нещастя, маю свій ідеал, котрому вірно, не обмовившись з ним жодним словом, служу вже півроку. Який мені сниться, в пам'ять якого постало адажіо з мого концерту, котрий сьогодні вранці надихнув мене на вальсик, який я тобі надсилаю. Зверни увагу на одне місце, помічене «Х». Фортепіано, я повіряю те, про що не раз би поговорив з тобою. Це була пора бурхливої мішанини, кохання, дружби, творчих поривів, раптово відкритих перспектив величі. Натиск почуттів, що шукали якогось виходу, і знаходили його в юнацькому екзальтованому коханні. В пам'ять якого постало адажіо з мого концерту. Це те надзвичайне ларгетто, що і сьогодні зворушує нас. Ми вже цитували ці слова, та майже всі, що пишуть про Шопена, цитують їх, але, може, недостатньо підкреслюють їх вартість. Ці слова, власні слова Шопена, повинні мати для нас таке значення, яке мають для теолога слова Святого Письма. В них Шопен просто таки догматично визначає своє ставлення до музики, своє розуміння її. Ніякі софістичні мундрування нічого тут не зможуть змінити. Іншого, формалістичного розуміння з цих слів не викресати. Музика для Шопена є вираженням почуттів. Це не підлягає ані найменшому сумніву. І то не тільки вираженням, образом почуттів. Ларгетто з концерту «Фа мінор» є відбиттям ясного, хвилюючого почуття, сповненого у своїй основі юнацького, погожого настрою. Шопен промовляє до фортепіано про те, що мав би розповісти комусь іншому. Цим можна пояснити його скритність. Коли вже тоді, у Варшаві, де він як-не-як оточений людьми, що хоч і не дуже можуть його зрозуміти, але принаймні, як співвітчизники близькі йому, доброзичливі, Шопен може виповідати свої почуття не інакше, як розмовляючи з фортепіано. То що вже казати про чужину –
де йому було так незатишно і самотньо. Усі свої невисловлені почуття він віддавав музиці. Отож стала вона скарбницею всіх його почуттів. Почуттів патріотизму, любові до рідної природи, почуттів гордості за історичну минувшину, почуттів розпачу і безмежного смутку. Про друге своє одажіо з концерту «Мі мінор» він пише: «Воно не повинно бути сильним, воно більш інтимне, спокійне, меланхолійне, має справляти враження замилуваного погляду на те місце, що викликає в уяві тисячу любих спогадів. Це якась мрія в чудову весняну пору, але при місяці». Отож, не тільки образ почуттів, але й сповнена почуттів картина якогось місця. Це щось надзвичайно далеке від того об'єктивного Шопена, якого від певного часу намагаються нав'язати нам на Заході. Музика Шопена невіддільна від почуттєвого змісту, і великий митець прагнув, аби вона стала відображенням його почуттів. Інстинкт, так само як і свідомість, спонукали його до того. Тим-то навіть найбільш інтелектуальні, найбільш раціональні твори Шопена, якими є його етюди, опріч технічної проблеми, мають ще й проблему виразу. Це становить їх основний, глибинний зміст. І саме завдяки цьому вони не стали чимось подібним до етюдів Крамера чи Шимановської. Ми припустилися б великої помилки, вважаючи, що вся творчість Шопена цього знаменного року була спричинена його любовними почуттями до Констанції Гладковської. Коли він уже говорить про друге своє одажіо, як про споглядання при місяці, куточка любих спогадів, то хто знає, чи має він на увазі цю дівчину? Скоріш за все, це відчуття віддиху природи, чогось такого, що пізніше виявиться у таких виконавських ремарках, як «Анданте спіанато» чи «Дольче сфогато». Щось таке, що вчувається у третьому мі-мажорному етюді, в холодній, місячній, зеленавій тональності. Яке було почуття Шопена до Констанції насправді, ми не знаємо. Немає навіть у цьому і потреби. У фільмі «Молодість Шопена» мені найприкріше було бачити Гладковську, таку конкретно реальну, з плоті й крові. Ну, звичайно, Констанція була істота небезплотна, таке аж ніяк небезплотна. До Варшави приїхала вона з Радома. Батько їй був управителем замку. Вчилася в консерваторії, була улюбленою ученицею Соліви. Мала приємний від природи голос, дружила з панною Волковою, очевидно, донькою російського чиновника. Волкова була гарніша за Констанцію, спритніша, сміливіша. Жила вдома. У той час ходила в жалобі по матері. Були це дві звичайні консерваторські учениці, які зустрічаються й сьогодні. Констанція, мабуть, хворіла на недокрів'я, і в неї часто бував ячмінь на повіках, бо ходила з пов'язкою на оці. Гарненькі, приступні дівчата шастали по місту в оточенні зграйки залицяльників. Постійно увувалися коло них офіцерики князя Костянтина. Звичайнісінька річ. Напевне ж, завдяки зв'язкам Волкової, обидві вони оберталися в російських колах. Зустрічалися з цими офіцериками на музикальних вечорах. Відвідували їх офіцери і в консерваторській бурсі в гуртожитку, що обурювало Ельснера. Один з них, ад'ютант Гресер, співав цілком пристойно. А принаймні ці панни не бували в світі, в буржуазних салонах. Констанція не була вхожа в дім Шопенів, і навіть Войцеховський не знав її. Обидві панянки готувалися стати оперними співачками, і їхній дебют
відбувся наприкінці того самого знаменного для Шопена періоду під осінь 1830 року. Спів, здається, був таким самим хорошим засобом ловлі чоловіка, як і кожний інший. Небагаті дівчата, що не бували у пристойному товаристві, але як і кожна мріяли про власну домівку, чоловіка, дітей, у такий ось спосіб прагнули досягти бажаної мети. Отже, як бачимо, ні на Шопена, ні на випущених офіцериків, що найчастіше ганялися за посагом, Констанція не важила. Що ж міг становити для неї простої провінціалочки той, буде навіть і геніальний молодик, а нічогісінько? Адже його майбутнього вона не могла передбачити, а такий, яким він був, знаний усіма салонний метелик, не надавався ні на чоловіка, ні тим більше на коханця. А втім, хто тільки не захоплювався в той час Фредеріком. Це була іскра, квінтесенція чарівності, сама вишуканість. Панна Констанція була трохи закохана в нього, особливо після того, як він їй освічився, і не лише музикою, що вже рік любить її. На прощання вона навіть написала йому ось ці слова. «Аби нев'янучого вінка слави зажити, кидаєш ти своїх друзів і батьківську хату. Можуть чужі тебе краще оцінити і нагородити, але дужче за нас, напевне, не зможуть кохати». До котрих Шопен гірко й іронічно, ніби пасаж із якогось скерцо, додав словечко «зможуть». А в тому самому щоденнику, в якому записала свій віршик Констанція, він твердить, що Гладковська кепкувала з російських офіцерів тому, що мала при собі його, Шопена, а не Грабовського. А проте панна Гладковська недовго виступала на оперній сцені. Через кілька місяців після взяття Варшави армією Паскевича вона вийшла заміж, таки за цього ж Юзефа Грабовського, досить багатого шляхтича. І далі у наших хроніках нема про неї жодного слова. Як у старовинних романах, життя Констанції кінчається заміжжям. Для нас же Гладковська назавжди залишається тією, що стоїть на сцені Національного театру, освітлена знизу свічками рампи, і, подивившись хвильку на старого, сивого, товстого Соліву, який підносить диригентську паличку, починає тремтливим від хвилювання голосом каватину з опери «Росіні» «Жінка з озера». Вона з трояндами на голові, причудово й до лиця вбрана у біле, а її очі блищать світлом безсмертя. Так, немовби вона відчувала, що вічність огортає її своїм крилом і обдаровує її нетлінністю. І з серцем, виповненим не любов'ю до Фредеріка, а передчуттям, що це єдина її вічна мить, вона кидає у височину понад застиглу аудиторію, понад завмерлі заслухані голови стількох поколінь болісні слова. «О, скільки ж я сліз пролила через тебе!» І сльози ці затримуються в очах, не спадають, тремтять у голосі і завмирають у нижньому сі назавжди. Це та хвилина в житті Констанції, в якій вона існує для нас, зіткана не з плоті й крові, а із світлої тіні, із звуків його музики, із влучних його слів. І коли Шопен проводить її зі сцени, а браво гучною луною відбивається од люстри старовинного залу, він не знає, що зводить її не тільки зі сцени театру, але й зі світової сцени.
коротка, але яка ж гарна роль Констанції відіграна. Разом з іншими прощаємося з нею і ми, схвильованими оплесками. Дівчина з Радома на якусь мить перетворилася на видіння з трояндами на голові і відпливла, розтанула, зникла. Фредерік згадуватиме її ще цілий рік. «Який же він добрий!» – зринає в пам'яті пісенька Міцкевича. Дружба з Титусом була триваліша. Особливо лагідне світло кидає вона на останню весну, останнє літо і останню осінь Фредеріка в Польщі. Весь цей час Титус сидить на селі, господарює. Він значно старший за Фредеріка, подумає про одруження. Фредерік весь час дуже часто пише йому листи, сповнені звірянь, висловлених одначе в такій туманній формі, що не все можна в них докладно зрозуміти. Ця туманність шопенівських формулювань зумовлена побоюванням, що його листи читаються цензорами чорного кабінету. Скромне повідомлення про те, що він не виїжджає за кордон через безпорядки в Німеччині, мусить чекати на оказію, щоб бути пересланим Титусові. Фредерік побоюється довірити її звичайній пошті. Хоча в листах Шопена з тих часів немає жодної політичної відомості із столиці, жодного міркування на будь-яку тему, що хоч би трохи наближались до політичної. Однієї цієї звістки, що з оказією я легше зможу тобі витлумачити, чому все ще сиджу, досить, аби відтворити атмосферу, яка панувала на той час у Варшаві. Це явно була тиша перед бурею, що своїм тягарем пригнічувала душі польських патріотів. Той самий лист, надісланий з оказією через брата майбутньої Титусової дружини Политилло, також містить на перший погляд малозначне повідомлення. З дипломатичних новинок найсвіжіша та, що мсьє Дюрана, колишнього французького консула, котрий виступив проти Луї Філіпа і хотів поступити на російську службу, відкликано назад у Францію, а на його місце вже приїхав вчора новий трикольоровий консул. Ця звістка, всунута непомітно між згадками про репетицію концерту, сварку між музикантами та дрібні театральні пліточки, що приїхав новий бас, пан Бондасевич, якого вже прозвано Бріндасевичем і Бомбасевичем, дуже знаменна. Це запізніле відлуння революції, що змила з трону представників старшої лінії бурбонів, останніх репрезентантів монархії. У цих кількох зовні байдужих рядках Фредерик ніби підморгує Титусові. «Диви, мов, трикольоровий консул, а що ти скажеш на ці надзвичайні переміни?» Липнева революція була могутньою подією, першим ударом по мертвій системі Священного Союзу і широкою луною розляглася по всій Європі. Оті безпорядки в Німеччині також були відгомоном цієї події. А Бельгія? «Італія тільки вирує», – пише Шопен. «І кожної хвилини, – говорив мені Муріоль, – очікують нових відомостей у цьому відношенні». Шопен дістає відомості від Муріоля. Можна собі уявити, з яким тремтінням сприймалися ті події серед наближених до двору князя Костянтина. Ще легше уявити, як зустрічалися ті звістки в оточенні Шопена. Не дома, певна річ, де старий пан Шопен недовірливим, мабуть, оком дивився на безпорядки. Але серед приятелів, знайомих, у варшавських кав'ярнях, в дірці і в попелюшці, куди часом заглядав Фредерик.
Але туманність листів Фредеріка того періоду пояснюється не лише політичними віяннями, що таємно розбурхували Варшаву, а разом з нею і молодого митця. Походить вона також з того сум'яття незрозумілих для самого Шопена почуттів, які щохвилини міняться в його юній, недозрілій іще душі. Ні з якого іншого періоду життя Шопена ми не маємо такої картини того, що діється в його душі, як з того останнього року перебування його в Польщі, освітленого інтимним листуванням з Титусом. Це буяння почуттів було зумовлене перш за все бурхливим творчим поривом, завдяки якому постали в той час його перші шедеври. Раз по раз, цілком спорадично, він повідомляє товаришеві: написав кілька екзерсисів, добре зіграв би їх тобі. Хотілося б мені послати тобі кілька аби яких речей своїх. Я вже не кажу про подробиці компонування обох концертів, про які багато відомостей і, о диво, оцінок у тих причудових листах. З-поміж суперечливих речень у посланнях до Титуса, в яких Шопен говорить про свої композиції, проглядає неспокій митця, котрий зумів уже належно оцінити об'єктивну вартість своєї творчості. І разом з тим, його занепокоєння з того, що речі ці, народжені його мисленням, вийшли з-під його рук, які він вважає такими ще невправними. Він сам не розуміє, звідки в нього береться ця юнацька винахідливість, ця сміливість, цей запал. Як творяться ці екзерсиси, що вже відтоді назавжди ввійшли до скарбниці найцінніших зразків музичної літератури? Часом це не вміщається йому в голові. Шум великих крил, що виросли йому з плечей, лякає його і непокоїть, як непокоїть дозріваючого хлопця перші любовні почуття. Я вже другий концерт закінчив, а ще такий юлоп, як перед початком знайомства з клавішами, каже він. Його заполоняє, пориває, але й бентежить цей безперервний творчий процес, що відбувається в ньому. І такий часом стаю навіжений, що аж страх. Шопен не розуміє своїх почуттів творця. Гігантський задум укласти щоденні вправи у 24 етюди, які вже тоді зароджуються в нього під впливом Баха та інших композиторів, щораз більше поглинає його. Бурхливий, раптовий приплив творчості попросту випереджує усвідомлення ним власної спроможності і самопочуттів юнака, що стає вже мужчиною. Поміркуймо собі, адже цей 20-літній хлопець не тільки одержимий великими творчими замислами, але й усвідомлює свою відповідальність за наше національне мистецтво в цілому. Ельснер каже йому: «Ти геній, пиши для народу, по-народному». На те саме напучує його і Вітвіцький: «Для народу, через народ». А це ж іще хлопчина. Кволий, веселий, милий, закоханий. Любить порозважатися. Цілу ніч я танцював мазурку. У Прушаків знову аматорська вистава. Розраховують на мене, що виконуватиму головну роль. Панна Моріоль закохана в мене. А я? Важко навіть уявити собі, як усе це разом могло вкластися в голові юнака. Живеш, береш участь у житті, сприймаєшся іншими. Усе життя розвивалося, ширилося, і ось раптом вимальовується величезне завдання національного митця.
Тим часом він, бідолаха, вважав себе йолопом. Але ж уже через рік, після від'їзду з країни, цей хлопець, якому не було ще й 22 років, напише: «Ти знаєш, скільки мені хотілося відчути, і почасти я дійшов відчуття нашої національної музики». Якщо наприкінці 1831 року у Парижі Шопен усвідомлює, що він почасти дійшов відчуття нашої національної музики, то це означає, що він, напевне, оглядався на останні роки свого перебування у Варшаві, де, борючись із власною молодістю, з провінціалізмом, зі своїм так жорстоко визначеним йолопством, він пробивався до найглибшого усвідомлення своєї ролі у справах нашого мистецтва. Тож нічого дивного, що хлопець шаленів, боявся, промовляв до фортепіано і часом почувався, мов навіжений. За тих обставин, що той рік був знаменний для всього життя Шопена і всієї його творчості, зовні, через революційні рухи і вибухи в Європі, внутрішньо, через наростання творчої мистецької свідомості. Його почуття до Констанції Гладковської повинно в наших очах набути властивої пропорції. Ніхто не ігнорує того факту, що Шопен кохався у тій скромній дівчині. Але, скоріш за все, то було вимріяне кохання, привід для звірянь, смутків, жалів. Наївні і невинні марення 20-річного хлопця, юність якого пригнітило величезне завдання. Часом він усвідомлював це, але воно видавалося йому занадто тяжким для його вутлих плечей. Панна Констанція – один з елементів варшавіани Шопена. Те, що народилося з тих його розваг, танців до білого ранку, а також із консерваторських та театральних закулісних пліток, завжди таких характерних для Варшави. Це кохання Шопен переживає у несподіваній для самого себе таємниці. «Знаєш, – пише він до Титуса, – я ніколи не думав, що можу бути таким скритним, яким я став зараз, коли не вистачаю також духу признатися в тому, що у тебе на душі». Раз у раз Шопен висловлює уболівання, що не може звірити другові усіх своїх переживань. А взагалі, щоразу, коли ми знаходимо в листах Шопена подібні визнання, наштовхуємося на примітку видавця. Тут Шопен натякає на своє кохання до Констанції Гладковської. Цього, одначе, ми не знаємо напевне. Не знаємо змісту розмов двох приятелів, чи то в помешканні Шопенів, на дашку, чи в будинку Хоткевича, як пише Фредерік, де жив Титус. Очевидно, в тих звіряннях велике місце займала Констанція з трояндами на голові. Але скільки уваги приділялося друзями політичному стану країни і всієї Європи, важко сказати. Була це, мабуть, одна з провідних тем їхніх розмов. Спокійний, розважливий Титус, якого Шопен називає паном ля-бемоль, весь у тональності ля-бемоль-мажор, улюбленій тональності Шопена, мав би бути збудником і модератором революційних пристрастей Фредеріка. Перед виїздом Шопена за кордон лише дві особи сповна цінували його мистецьку вартість та національне міжнародне значення – Ельснер і Войцеховський. Ну, може, якоюсь мірою і Вітвіцький, який, одначе, відзначався провінціальним способом мислення. Отож, не останнє місце в розмовах двох приятелів займали також музичні справи.
творчість Фредеріка і тогочасні судження про неї. Титус був, очевидно, тонким знавцем музики, розумів творчість Шопена. Найліпшим доказом чого є твердження Фредеріка, що лише при ньому він добре зіграв би свої етюди. Ще одна справа виводила Шопена з рівноваги в той надзвичайний рік. І це душевне сум'яття відбилося на його музиці і полишило виразний слід у його листах. Це був страх перед необхідністю прийняти дуже важливе рішення – рішення про виїзд із Польщі. Наближення грози. Констанція – те само по собі, але головною причиною постійного відкладання терміну виїзду був страх перед остаточним вирішенням. Звичайно, ілюзією його близьких, ілюзією самого Фредеріка було сподівання, що це буде виїзд на якийсь час. Йшлося нібито про вояж до Італії, таку собі артистичну подорож. Але в глибині душі Шопен розумів, що це виїзд до Парижа і виїзд назавжди. Що Париж був його основною метою, яку він, можливо, приховував навіть від самого себе, а від батьків то напевне, випливає з кількох згадок у його листах, де назва французької столиці, немов би мимохідь, сама навертається йому під перо. Що це виїзд назавжди виникало не із самих лише передчуттів великого митця, а із хмар, які збиралися над вітчизною, та могильних привидів, які ні з того, ні з сього навідували молодого хлопця. Розставання з Варшавою і Польщею було необхідністю. Виникало із самої логіки ситуації. Багато мовиться про музикальність тогочасної Варшави. Перелічуються концерти і музичні публікації. Але, Боже ж ти мій, яка то була музикальність! Тогочасна музикальна Варшава тонула у дилетантизмі. Концерти мали по-дитячому наївні програми. А з тодішніх музичних публікацій ніщо чи майже ніщо не становить сьогодні будь-якої цінності. Шопен, коли не розумом, то інстинктом, відчував, що у Варшаві для нього місця немає, що суцільний дилетантизм і примітивізм погублять його тут. О, звичайно ж, талант Шопена народився не в пустелі. Близьке і дальше оточення, загальноєвропейські впливи дали йому в руки засоби для вироблення власного виразу. Але досить порівняти його юнацькі композиції з творами Вюрфеля чи Добжинського, щоб докладно зрозуміти, як почувався Шопен у тогочасній Варшаві. Навіть Шимановська, шукаючи ширшої арени, замешкала в Петербурзі. Врешті-решт, велику роль відігравала, напевне, і потреба забезпечити собі матеріальну основу. Уроки приносили Шимановській у Петербурзі, так само, як і пізніше Шопенові в Парижі, величезні заробітки. А Варшава попросту неспроможна була створити великому артистові відповідної фінансової бази. Шопен змушений був шукати для свого мистецтва і свого життя ширшого простору. Йому було страшно покидати батьківське гніздо і рідне місто. Під різними приводами він відкладав виїзд. Ніяк не міг зважитися на остаточну розлуку. Як і кожна делікатна натура, він не міг так легко вилетіти з теплого середовища на холодне повітря, де не матиме жодної опори ні родини, ні вчителів, ні давніх друзів.
і де йому доведеться розраховувати лише на себе, приректи себе на тяжку самотність, яка відтоді мала вже стати його долею. Приректи себе на каліцтво, як глухий Бетховен мусив в умі відтворювати звуки, яких він не чув, так само й Шопенові судилося вже тільки пригадувати собі рідні звуки, котрі вже не долітали до нього. Повторюємо, він відчував великий страх перед цим рішенням. «Ноти тлумак, – пише він, – стяжка Гладковської до душі, душа на плечах і в дилежанс. Душа на плечах. Тобто готова до виліту. Відчуває солдат, що йде в атаку». Шопен усвідомлює всю серйозність свого рішення і переймається страхом перед незнаною дорогою, що веде його хто зна куди. «Шал облягає вже мене дужче, ніж звичайно», – зізнається він. «Ще сиджу. Не вистачає духу визначити день. Думаю, що виїжджаю я для того, щоб назавжди забути про домівку. Думаю, що їду я помирати. А як же то прикро помирати деінде, не там, де жилося? Як же то мені буде жахливо бачити при смертному одрі замість рідних холодного лікаря чи слугу?» Серйозні це слова. Надто серйозні, як на 20-літнього молодика. І було б короткозорістю і примітивізмом приписувати їх лише закоханості Шопена в Гладковську. З глибоко хвилюючих, нервових, прекрасних у своїй безпорадності листів Шопена останніх літа й осені, проведених ним на батьківщині, можна вичитати поважніші питання, суворіші проблеми, що терзали тоді душу юного Фредеріка. Це було прощання не тільки з Варшавою, але й з усією Польщею. А в серпні 1830 року Шопен відбуває в подорож у Потужин до Титуса Войцеховського. То була велика мандрівка через Люблін аж в околицю Грубешова до маєтку Титуса. Сама поїздка і побут у Люблінському селі залишили в душі молодого митця незабутнє враження. Та околиця, що нагадувала вже широкі українські степи, не могла не відбитися в пам'яті Шопена. Деякі його ноктюрни справляють враження якоїсь безконечної рівнини, що дрімає в місячному сяєві. Іде тим степом хвиля свіжого повітря від Чорного моря, подих сили і спокою. На великих бурякових полях Титус є піонером цукроваріння, саме пора збирання урожаю. Сезонних робітників привозять на поля великими возами-драбеляками. Модність тут уже українська. Повертаючись з роботи, дівчата заводять характерні бурячні пісні. Їх відлуння чується в ноктюрні «Соль мінор», опус 15, номер 3. Саме зітхання Шопена. «Якусь тугу залишили в мені твої поля» звучить як епіграф до цього і кілька інших ноктюрнів. Я маю тут на увазі, звичайно, настрій українського пейзажу, настрій справжньої української пісні, а не наплив салонної українщини, яку, зрештою, також знаходимо у Шопена в його варшавський період. Декотрі з авторів задумуються над тим, якими шляхами українські пісні й мелодика дісталися до творчості Шопена –
і визначаю ті шляхи надто окружно, через Вебера і навіть через Гумеля. Ці дослідники не розібралися в тому, який природний за тих часів був контакт поляків з українською піснею, українською думкою і українським танцем. Безпосередньо через окраїнне земляцтво, що з'їжджалося до Варшави зі своєю українською службою. Якщо через якісь 30 років після Шопена мого дядька, художника Генріка П'юнтковського, сина українського магната Леонарда П'юнтковського, в дитинстві нянчила у Варшаві українка, по-українському вбрана, і так само і лакей був українцем, і забавляв малого танцюючи козачка на тротуарі Варшавського передмістя, про це розповідала мені моя мати, то що вже казати про часи Шопена, коли поляків на Україні було ще більше? А зрештою, в кореспонденції самого Шопена є свідчення про популярність українських співанок у Польщі. В його листі, де він повідомляє, що Антоні Радзивіл, жив же він на Познанщині, скомпонував для співачки Зонтах варіації на тему української думи і просив Шопена оркеструвати їх. Ну, мабуть, належить розуміти так, доручив розписати. Шопен працював над цією думою. Одначе не те вийшло, як зазначив він потім. Судячи із тогочасного стилю, українські думи і козачок були модні навіть у найвищих колах. Отож, нічого дивного, що Шопен за часів своєї молодості навіть козачка чудово танцював. Інша річ, що салонна українщина небагато мала спільного із справжнім українським народним мистецтвом. У піснях Шопена знаходимо чисто народні акценти. Прийшли вони до нього, безсумнівно, через Богдана Залєського та інших поетів української школи. Те, що ми чуємо з українських мотивів у рондо а-ля Краков'як, або ж у фантазії на польські теми, належить до салонних і балетних коломийок. Не про українські мотиви, брані Шопеном з других рук, йдеться тут. Деінде мав він контакт із справжньою українською народною піснею. Я думаю, що через пейзаж і пісні Грубишовщини Шопен наблизився до самої суті настрою, який викликає у нас спів українського селянина. Особливо тогочасний смутний спів бурлаків-наймитів, спроваджених на бурякові плантації. Сліди цих пісень знаходимо потім не раз у Шопена. Кілька тижнів чи днів, не знаємо, як довго був Фредерік у потужині, але, мабуть, же не вибрався він у таку далечінь на дуже короткий час, проводять друзі в сердечних бесідах, в музиченні. Нарешті Шопен може зіграти Титусові свої концерти і пов'язані з ними екзерсиси. Під вікнами в спальні стоїть величезна плакуча береза. І це біле дерево, що сріблиться у місячному сяйві і шелестить поблискуючим на сонці листям, залишається у пам'яті Шопена. Та береза під вікнами ніяк не може мені з пам'яті вийти. Вразливий на вплив пейзажу, Фредерік вечорами імпровізує. Хлопці жартують, розважаються, докучають один одному. Якась там була історія з арбалетом, з'ясувати яку зараз неможливо. Шопен вигукує: «О той арбалет, як це романсово!» Романсово – це майже романтично. Бо романтично було все те літо, сповнене звірянь і напівзатаєних почуттів. Усе те, що терзало юну душу Фредеріка, виривається назовні. Шопен говорить і говорить про Гладковську,
про те, що знає про Вітвіцького і Мохнацького, може навіть від Набіляка, а потім про виїзд. Треба їхати. Але куди? Коли це вже краще нехай вирішить Титус, який найкраще знає його і відає, що треба Фрицу. Скоріше за все, це в потуженні було вирішено, що Титус вирушить разом з ним до Відня. Але те трималося тоді в таємниці, бо Шопен жодним словом не згадує про цей задум у своїх подальших листах. І вони зовсім для нас несподівано з'їдуться у Каліші. Фредерик не може довго гостити в потуженні. Він мусить якомога швидше повернутися до столиці, щоб бути біля Констанції під час її дебюту. Виступає вона в опері Паера Агнеса, перейменованій у Варшаві на Анелію. Ну, видно, ім'я Агнешки здавалося на ті часи надто вже селянським, отож забаглося більш панської Анелії. Гладковська загалом подобалася публіці, і найбільше Шопенові. Він дуже хвалив її, власне, її артистизм. Що стосується співу, пише він, то якби не це фа дієз і часом верхня соль, не треба було б нам у цьому відношенні нічого кращого. В той самий час Фредерік відвідав разом з батьками ті місця, де він народився. Навідувався до цього закутка востаннє, щоб попрощатися з ним. У «Железовій волі», мабуть, уже добігала кінця трагедія Міхала Скарбика, що призвела згодом до руїни маєтку, в якому чудом уцілів флігель Шопенів. Коли юнак самотньо блукав над утратою, що так само, як і сьогодні, бігла неподалеку від садиби, так само, як і сьогодні, несла свої води в тіні сріблястих верб, чи стиснулося тоді в нього серце перед чуттям, що він від'їжджає в самотність, аби вмерти в чужому краю? Не залишив він нам згадки про ці свої останні відвідини Мазовецької Слобідки, яку ми сьогодні так шануємо. Спершись на скрипучий тин, що відділяв садибу від Слобідки, а він, замислений, наслухав, чи не надлітає ще якась пісенька від хат. Але то долинали звичайні сільські звуки. Пирхання коней, гавкіт собак і, як завжди буває під вечір, ревіння худоби. Тільки здалеку доносився якийсь спів. Поверталися з поля. Шопен пішов до двору, похльостуючи себе по ногах зеленим прутиком, і наспівував чи насвистував докучливий мотив. Мотив, який не хотів укластися йому в закінчену форму. Мелодію із свого власного концерту. Бо дужчим за все, за любов і дружбу, за грізний гуркіт над нашим краєм, за сумні любельські і мазовецькі пейзажі виявився живодайний творчий потік, який захопив його і поглинув цілком. Адже цей рік був роком створення двох концертів. Людям тоді здавалося, що Шопен ці концерти наче з рукава витрусив, що концерт «Мі-мінор» він скомпонував тому, що кудись закинулися ноти раніше написаного концерту «Фа-мінор». Але це тільки зовні так виглядало. Своїм концертам він надавав великої ваги і намучився з ними добряче. Концерти були для нього найважливішим з усього, що він брав із собою в далеку дорогу. Разом з етюдами це був солідний багаж. Він мав з чим вирушити за кордон.
але, мабуть, не відразу було усвідомлено вагу цих творів. Тальберг хвалив усе гамузом. Та й ми не одразу оцінили їх значення, хоч вони й такі польські. На Заході довгий час їх вважали наївними, юнацькими творами, до яких видатні піаністи і музикознавці ставилися, якщо не з іронією, то принаймні з поблажливістю. Відносно недавно концерти стали користуватися величезним успіхом у найширшої публіки, особливо у варшав'ян. Музикознавство ще не визначило чисто варшавських рис, характерних для музики нашої столиці в першій половині XIX століття. Ми швидше інстинктом відчуваємо в шопенівських концертах їх зв'язок з нашим улюбленим містом, не дуже добре ще знаючи, які саме прикмети юнацьких творів Фредеріка пов'язані з місцем їх народження. Не зовсім ясно уявляючи, але вже якось догадуючись, чим і де у своїх концертах Шопен завдячує Варшаві, знаємо, що в цих двох захоплюючих творах звучить провінціально. Наприклад, уся перша тема в соло концерту мі-мінор. Повторюваний у басах акорд звучить майже як акомпанемент до «Prière d'une Vierge», а на тлі цього акорду розлягається мелодія, подібна до тієї, яку наспівують варшавські юнаки, миючись у ванні. Я не хотів би, щоб мене зрозуміли неправильно. Це перше соло концерту мі-мінор, зворушливо гарне. Але ця зворушливість почасти викликана юнацькою наївністю теми та її опрацювання. Та не все в концертах таке наївне. Трапляються в них фрагменти навіть надто незвичні і складні, як на 20-літнього композитора. Але, безперечно, основним тоном обох цих творів є тон весняної свіжості. Часто мовиться про те, що Шопен пройшов шлях свого розвитку майже непомітно, що він одразу став зрілим митцем. Зрілості досяг він дуже рано, це так, але розвиток його йшов дуже важким шляхом. Хто хоче переконатися в цьому, нехай порівняє концерт мі-мінор із сонатою сі-мінор. Тут ми бачимо контраст юнацької романтичності з трагікою лозанської лірики. Контраст сільської, ангельської юності із сльозами, що ллються на бездомний, самотній, чоловічий вік. Обидва концерти були створені в дуже короткий час. Майже одразу ж після закінчення концерту фа-мінор Шопен почав компонувати наступний концерт. Тим-то й відчувається в них якась єдність ідеї і стилю. Вони могли б навіть фігурувати під одним опусом, як декотрі сонати чи квартети Бетховена. Я сказав би, що обидва концерти розігруються довкола своїх повільних частин. Перші частини виглядають як великі розлоги прелюдії. Мимоволі спадають на думку цикли Цезаря Франка, де ядром є хорал або арія. А те, що передує їй, то тільки величезний вступ. Все подальше – лише обговорення, дискусія. У концертах Шопена це обговорення є швидше витанцьовування, бо обидва фінали побудовані на танцювальних ритмах. До речі, і сам Шопен – звертаю у своїх листах увагу саме на повільні частини своїх концертів. Ми вже читали ці слова, але процитуємо їх ще раз тут, щоб зостановитися над їх значенням. Про ларгетто з концерту фа-мінор Шопен пише:
Бо я, може, і собі на нещастя, маю вже свій ідеал, якому вірно, не розмовляючи з ним, уже півроку служу, котрий мені сниться, в пам'ять якого постало адажіо з мого концерту. Про романс із концерту «Мі мінор» Шопен пише трохи ширше. Адажіо з мого нового концерту написано в «Мі мажорі». Воно не повинно бути сильним. Воно більш інтимне, спокійне, меланхолійне. Має справляти враження замилуваного погляду на те місце, що викликає в уяві тисячу любих спогадів. Це якась мрія в чудову весняну пору, але при місяці. Тому я і супроводжую його сурдинами, тобто скрипками, притлумленими свого роду гребінцями, які вкорочують струни, надають їм якогось носового срібного тонику. Не можна переоцінити значення цих висловлювань. Вони набагато важливіші за апокрифічні фрази, укладені в уста Шопена фальсифікаторами листів до Дельфіни. Це найважливіше висловлювання Шопена про музику. Вони якнайдокладніше свідчать про те, що Шопен трактував музику як вираження і передусім як вираження. Він вважав її дзеркалом почуттів. У цьому трактуванні музики він йшов так далеко, що прагнув відобразити у своєму ляргетто особливе почуття, своє почуття до Констанції. А в романсі «Мі мажор» він прагне виразити настрій. Настрій ноктюрна, пейзажу, місця любих спогадів. Але разом з тим, характерним є його зауваження, що оскільки це має бути нічний, місячний пейзаж, то він супроводжує його сурдинами, срібний тоник яких має відповідати місячному сяйву. Так, почуття. Так, настрій. Так, пейзаж. Якби мовить Шопен. Але все це засобами виключно музикальними. Вираження, звичайно, але воно лежить строго в межах музики і ніколи поза ці межі не виходить. Вже самі ці висловлювання Шопена та виняткова чулість, з якою він говорить про центральні частини своїх обох концертів, повинні зробити для нас ці твори особливо дорогими. Шопен був прив'язаний до них і дуже гордився ними. Це видно із інших його висловлювань і з того, що він хвалився ними де тільки міг. Незважаючи на меланхолію, що нею сповнювали тоді його серце такі сумбурні, як ми вже говорили, юнацькі почуття, важко не зачудуватися надзвичайною погідністю тих обох адажіо. І все ж таки, помимо всього, його кохання до Констанції було щасливе. Послухаймо початок ляргетто концерту «Фа мінор». Цих 5 тактів вступу – одну з найкрасивіших фраз, скомпонованих Шопеном, викінчену в своїй досконалості, мов антична капітель. Це найкращий шматочок оркестру, що завершується незабутнім лябемольним акордом вступаючого фортепіано. Що за повнота? Що за ясність? Що за погідність? Так, Шопен був щасливий в Польщі, у Варшаві. Не було тоді в його музиці ані надламу, ані дисонансів, ані сліду розпачу. Краса його концертів є красою щасливою. Над ляргетто концерту «Мі мінор» Шопен поставив гасло «Романс».
Нічого в цьому не було нового. Моцарт так само називав повільні частини своїх концертів – ремінорного чи коронаційного. Тільки те, що у Моцарта було заповіддю, передчуттям, у Шопена це було вже реалізацією. І хто знає, чи несвідомим спорідненням з Міцкевичем, його романсами. Балади будуть пізніше. Цей учень Ельснера і Брудзінського, шанувальник Міцкевича, приятель Богдана Залєського, Мауриція Мохнацького, пов'язував себе з романтизмом цілком свідомо. Та береза під вікнами не може вийти мені з пам'яті. Отой арбалет, як це романсово. Романсове на кшталт романсів з обох концертів. Це значить проникливе, свіже, спонукаюче до нових почуттів, що борються зі старими забобонами. Романсове – це значить те, що належить до нової течії народжуваного світу і протистоїть усьому старому і висхлому. Можливо, і не занадто перебільшимо, якщо скажемо, романсове – це значить революційне. Вже не один письменник, говорячи про Шопена, стверджував той факт, що він, як композитор, не міг бути належно оцінений сучасниками. Недарма зверталася увага на те, що обидва фінали концертів, один з яких написаний у ритмі краков'яка, а другий мазурки, не могли дістати схвалення усіх тих, кого Шопен називав засушеними пупками. Засушені мізки мусили гостро реагувати проти впровадження тих сільських мотивів. Причому слово «сільські» часто вживалося тоді в негативному значенні. Батько нашої музикальної критики, пекельно розумний Мохнацький, добре знав, що робить, коли у своїй рецензії на концерт Шопена, де виконувалися фінал концерту «Фа мінор» і «Рондо а-ля Краков'як», наводить апострофу Міцкевича. «Ти райдуга Союзу, о пісне люду сільського, поміж прадавніми й новими літами, народ у тобі зброю складає рицаря свого». Мохнацький розумів значення того, що в музиці Шопена варшавське міщанство називало сільським, і що він також називав сільським, але в прекрасному, великому, міцкевичівському значенні. «Народ у тобі зброю складає рицаря свого». Застосування цього вірша до Шопена означало те саме, що пізніше слова Шумана про приховані у квітах гармати. Це вже було проголошування Шопена, ще погідного, веселого, імпровізуючого на теми революційних, хоч зовсім невинних пісеньок, тим, ким він став для нас і для всієї європейської музики – великим революціонером тонів. Варшавський Шопен дуже серйозно, особливо якщо взяти до уваги його юнацький вік та стихійний спосіб компонування в ту пору, трактував обидва свої концерти. Кілька його речей з того часу слід вважати за підготування до тих завдань, які він поставив перед собою в цих великих циклічних творах. «Рондо а-ля Краков'як», так само як і «Рондо а-ля Мазурка», були ніби підготовкою до створення фіналів обох концертів. Звертає на себе увагу те, що всі композиції, які Шопен забрав із собою, полишаючи Польщу назавжди, мають дуже тісний зв'язок між собою, набагато тісніший, ніж ті, які нам вдається встановити
між пізнішими творами нашого маестро. Зокрема, фінали обох концертів споріднені з усіма рондо. Особливо з рондо до мажор для двох фортепіано, яке має гарну, дуже варшавську, народну другу тему. Про близькість етюдів до концертів уже говорилося. Рондо а-ля Краков'як має певну схожість з першим, домажорним етюдом. Друга тема першої частини концерту мі-мінор – це близька родичка першого ноктюрна. А обидві повільні частини концертів – ляргето і романс – це, зрештою, також нічні пісні, такі характерні для Шопена, як і для романтизму тієї епохи взагалі. Епохи ночі Янга, а й роздумів Жана Поля, Ріхтера. Для нас Шопен є творцем романтичних балад, скерцо й сонат, сповнених суперечностей і контрастів. Сучасниками набагато легше сприймався його романтизм, розлитий у спокійних піснях ночі, які лише зрідка порушує трагічне здригання. Ми пішли вже так далеко, надто далеко, що ноктюрни Шопена частіше відсуваємо на задній план. Сучасники ж вважали їх найбільш вартіснішою і найбільш характерною частиною його доробку. Коли Богдан Залеський згадує часи своєї молодості і варшавські симпозіони, на яких музичили ночей тих чародій Шопен і Маурицій, то першим зринає йому в пам'яті слово «ноктюрн». Місяць там усе ясніє, але в душі моїй хмурно. Скрипка чуло лебедіє, лине до нього в ноктюрно. Коли Шуман у своєму «Карнавалі» даватиме портрет Шопена, то найхарактернішим твором нашого композитора він, видно, вважатиме ноктюрн, оскільки саме його настрою надає своїй, зрештою, прекрасній підробці. Романтичним ноктюрном Шопен віддавав данину своєму часові. Можливо, саме на ноктюрнах ми можемо найкраще простежити, чим він завдячував сучасності і що нового запровадив до поточної мови тогочасних музичних форм та музичних звичаїв. Не зайве ще раз наголосити на тому, що між Шопеновою і сучасною йому музикою існував глибокий зв'язок. Його фортепіанний стиль, про це ми вже говорили, був тісно пов'язаний із стилем його епохи. Досить програти фортепіанні сонати Гумеля, наприклад, сонату «Фа дієз мінор» опус 81, або ж сонату «Ре мажор» опус 106, щоб спостерегти, скільки спільного має Шопен з Гумелем. Концерти Гумеля, їх пасажі й фігурація, мабуть, іще ближче до стилю раннього Шопена. Зокрема, ця спорідненість досить помітна в «Ляргу кон мольто еспресіоне» – «Хамоль» із сонати «Фа дієз мінор» Гумеля. Загальну, спільну для його сучасників музикальну мову Шопен наповнює новим змістом, новим виразом переживання. Ще більше поглиблюється розуміння того, що є в Шопена з речей прохідних і що з тривалих, коли порівнюєш його ноктюрни з ноктюрнами Фільда. Ми бачимо, що Шопен повними жменями черпав з композицій Фільда, Гумеля, Шимановської, і одночасно констатуємо, як високо піднялась геніальність Шопена над рівнем цих пересічних талантів. Сентименталізм, італійська солодкавість або ж англійська сухість, банальність мелодії та здебільшого
несміливість гармонії Фільда переростають у Шопена в романтичний розмах, в імпресіоністичне малювання тонами, а в романсову, на протилежність баладі, програму, якщо вже не літературну, то принаймні почуттєву. Але, незважаючи на це, між двома творцями ноктюрнів існує глибокий зв'язок. Та й стиль концертів і рондо Фільда, про які з таким теплим почуттям говорить у своїх спогадах про юність Лев Толстой, справили вплив на стиль Шопена. Не лише ноктюрни, але й концерти Шопена багато чим завдячують Фільдові. Якщо глянути хоча б лише на графічний образ ноктюрнів Фільда, то впадає в око їх зовнішня схожість з ноктюрнами Шопена. Розв'язання акомпанементу в широкому розкладанні акордів лівої руки дуже подібне в обох композиторів. Але слухаєш ноктюрни Фільда, дивуєшся відсутності на цьому шопенівському тлі могутньої, красивої, чарівної мелодії, ноти якої, немовби троянди, спадають на підіслану під неї золоту сітку. Це слова Налковської. Цікаво, що деякі фільдівські деталі знайшли через Шопена своє далеке відлуння в ноктюрнах Форе, або навіть у ноктюрнах Франсіса Поленса. А в тому, що витоки шопенівської творчості йдуть від ноктюрнів Фільда, ми переконуємося, знаходячи в одному з них, ноктюрн соль мажор номер 12, наприкінці щось подібне до портрета Шопена з шуманівського карнавалу. Але саме таке зіставлення речей споріднених, подібних, дозволяє нам відокремити те, що народилося і вмерло разом з епохою, від тих творів, які стали безсмертними. Одним з найгарніших фрагментів концерту фа мінор Шопена є середня частина ляргетто. На тлі пронизливого тремоло смичків, особливо якщо взяти до уваги введені тут Фітельбергом сфорцандо і крещендо, розлягається болісна речитативна декламація фортепіано, перекладена на дві руки в унісон. Це просто таки весняна гроза, нагадує Тютчева. Люблю грозу з початку мая, коли весінній перший грім, ніби пустуючи, гуляє, гуркоче в небі голубім. Гремлять розкати молодії, пустився дощик, пил летить, перлини виснуть дощовії, і сонце ниті золотить. Той чудовий фрагмент не є оригінальним задумом Шопена, а він запозичений із концерту соль мінор Мощелеса, котрий, можливо, також де-небудь підгледів його і вже, запевне, наслідував у ньому деякі оперні ідеї. Немає нічого повчальнішого за зіставлення цих двох творів. Ніби те ж саме, але яка насправді різниця? Декламація Мощелеса витримана в рівних трійках. Немає й тіні тієї поезії і драматизму, якими перейняті нерівні, ніби зітхаючі, пасажі Шопена. Вся поезія юнацького кохання відбита в цих зітханнях. У Мощелеса це тільки робота. В концертах-ноктюрнах і в ноктюрнах Шопена сила нашого романтизму. Та сила, яка так відрізняє цей наш культурний рух, його творчий розгін, що бореться за майбуття від усіх інших романтизмів. Це та сила, яка
із Шопена, із Міцкевича, із Словацького робила революціонерів. Не раз і навіть дуже часто проти їх волі. Концерти і ноктюрни, чорнові начерки концертів, як, наприклад, «Рондо» або «Фантазія на польські теми», це був ще не весь багаж, що його забирав із собою Шопен. Фредерік мав іще ж екзерсиси. Написані у його власній манері, вони становили в зародку величезну галузь фортепіанної літератури 19-20 століть. Хоч ці етюди Шопена написані в його власній манері, проте і в цьому задумі він не був оригінальним. Уже деякі фортепіанні вправи Крамера, Шопен їх грав, рідше черні, хоч народилися вони із вправ для рук, були на грані творів мистецтва. Мистецтва ані глибокого, ані новаторського, щось на кшталт хороших літературних фейлетонів. У XVIII столітті завжди намагалися перетворити їх на щось більш досконале, аніж метаморфоза вправ для рук. Адже й добре темперований клавір був призначений Йоганном Себастьяном для учнівських вправ. В епоху Шопена не робилося великої різниці між вправами і прелюдіями. Адже прелюдії Гумеля були коротенькими вступами. Між прелюдіями й етюдами пані Шимановської немає різниці. Прелюдії Вюрфеля були майже вправами. Із схрещення усіх цих розмаїтих впливів і постали етюди Шопена. Одна з найбільших хиб усіляких впливів – вишукування натиску на нашого композитора з боку могутніх індивідуальностей. Завжди шукають у Шопена Баха, Моцарта, Бетховена. Але ж під ту пору то була музика святкова, ще більш ніж зараз. А на композитора більше натискує щоденність. Те, що чує він на вулиці, в школі, на балу. Тимто в етюдах Шопена поєдналися найрізноманітніші впливи і враження. Але найчастіше він відкидав ці впливи і задьористо протиставляв їм свою індивідуальність. Гумель має такі пасажі у своїй великій школі. До речі, ця школа мала значний вплив на поверхню шопенівської музики. І я зроблю так само. Але звучатиме це зовсім по-іншому. У пані Шимановської ось такий модуляційний план етюда. Я повторю його в своєму. І погляньте, це ж зовсім інакше виходить. І справді, звучало інакше. Було інше. Етюди, варшавські етюди, були провісниками найбільшої слави Шопена і найбільших його впливів на Ліста, Вагнера і так далі, аж до Скрябіна. І навіть далі. В другій частині сьомої сонати Прокоф'єва знаходимо виразний, ніби навмисне підкреслений слід етюда мі-мажор Фредеріка. Це чудове поєднання техніки і художності, ця зріла врівноваженість у 20-літнього юнака становлять одну з найбільш головоломних проблем в історії музики. Як це йому вдалося? Творчість Шопена з останнього варшавського року має характер якогось раптового пориву. Все сиплеться, як з рукава. Лється, мов, з рога достатку. Причому весь доробок, з яким Фредерік сідає до дилежансу, має характер музики національної, оптимістичної, радісної, напівтанцювальної і в цілому сонячної.
бо й романсовий місяць сяє тут іще сонячним світлом. Забираю з собою у вирій наш Фредерік і перші тріщини, перші щербини, поки що незначні, які з часом ставатимуть щораз помітніші. Передусім, це слабке здоров'я, недоладне кохання, докори сумління по відношенню до вітчизни і приятелів. Везе він нарешті перший ноктюрн, грізний і надривний, провісник майбутніх, ще грізніших і набагато сум'ятливіших змагань в обох останніх сонатах, останній баладі і баркаролі, тих запаморочливих вершинах, яких сягнула музика цього веселого хлопця, що з позірною безтурботністю покидав Варшаву назавжди. А в цьому виїзді Шопена 2 листопада 1830 року, напередодні вибуху листопадового повстання, криється якась таємниця. Відомо, що він давно збирався за кордон. Вибирався, як чайка, за море. Не хотілося йому покидати Варшаву, Констанцію, Титуса, всю родину. Але виїжджати саме в ту хвилину, коли кожна молода людина могла бути потрібна. Дуже схоже на те, що хтось заходився коло того, аби усунути Шопена з Варшави на час повстання. Але хто? Хтось мав привід опікуватися молодим митцем. У першу чергу, це мав бути хтось із наближених до Варшавського двору, тобто до великого князя Костянтина і княгині Ловіцької. Уста злишком томах доносів шпигуна Макрота, котрий щоденно передавав Костянтинові всі варшавські плітки, що відбували стан громадської думки в столиці, жодного разу не згадано прізвище Шопен. Ні з іменем Ніколай, ні з іменем Фредерік. Це знаменний факт. Газети рясніють іменем Фредеріка, а салон Ніколая Шопена відіграє певну роль у громадському житті Варшави, згуртовуючи представників передової науки – Лінде, Бродзінський, Ельснер. Одне вже те, що в домі Шопенів виховувалася шляхетська молодь, мусило б звертати на себе увагу царських шпигунів. А тим часом – мовчання. Це значить, що Шопен і його родина були достатньо знані Костянтином і перебували ніби під його опікою. Шопен часто грав у Бельведері. Вюрфель у своєму рекомендаційному листі в Прагу пише про нього «улюбленець двору й варшавської публіки». Вирішальним чинником міг бути тут граф Моріоль, довірений слуга при дворі князя Костянтина. Його дочка Олександріна була закохана у Фредеріка. Та й він удавав закоханого в неї, щоб приховати від пліткарської громади свою любов до Констанції. А може й справді він був небайдужий до Моріольки. Може то він тільки перед Титусом удавав, що удає. Моріоль, видно, досконало був зорієнтований в європейській ситуації. «Казав мені Моріоль, – пише Шопен, – Італія вирує, в Тіролі також колотнеча. Моріоль говорить мені, що очікують нових повідомлень у цьому плані». І далі. «Я ще не клопотався про паспорт, але люди вважають, що мені його можуть дати лише до Австрії і Прусії, тобто до країн Священного Союзу». Ця цитата підтверджує, що Моріоль мав досить цінну інформацію і вже запевне знав, що означав напис
зроблений того пам'ятного літа на стіні Бельведера. Будинок здається в найми з Нового року. Щоправда, дата повстання тоді ще не була визначена. Воно відкладалося до зими і навіть до весни 1831 року. Ніхто, а тим більше Моріоль, не припускав, що воно вибухне вже в листопаді. Йшлося про випровадження Фредеріка з Варшави на цілу зиму, яка в очах наближених хазяїна Бельведера заповідалася в надзвичайно грізною. А випровадженням Шопена з Варшави на цей неспокійний час могли зайнятися також і друзі. Одначе тут слід звернути увагу на той факт, що влітку 1830 року мало б настати охолодження у стосунках між Фредеріком і групою політиків з Попелюшки. Принаймні, припинилися або стали досить натягнутими його стосунки з Маурицієм Мохнацьким. Якщо колись об'єднували їх дружба, любов до мистецтва і музикальні вечори, про які з такою любов'ю пише Богдан Залізький, то тепер все це урвалося. Шопен ніде вже навіть не згадує прізвища Мохнацького. І, здається, ніколи не зустрічався з ним в еміграції. А він міг би допомогти йому як музикантові, але нічого про це не чути. Мусили бути для того серйозні причини, і вони були. До цього часу мало зверталося уваги на дві непідписані статті, вміщені в кур'єрі польському 31 липня і 1 вересня 1830 року. Хоч ці статті анонімні, але в них безпомилково вгадується гостре і майстерне перо Мохнацького, який, зрештою, був постійним музичним рецензентом тієї газети. Ці статті основоположника нашої музичної критики містять надзвичайно слушні думки відносно навчання співу, розповсюдження музикальної культури і дуже мудрі зауваження щодо тогочасної Варшавської консерваторії. Це, здається, справедлива, дивись думку панни Зонтах, атака на Соліву, яко кепського педагога і заразом на Ельснера, котрий через свою байдужість дозволяв згубне орудування в консерваторії кліки Соліви, а також на великі дзвони обурливої реклами, яка навіть у берлінській газеті подала дебюти пан Волкової і Констанції Гладковської як справжні мистецькі події. Про цю онімечену, а потім ополячену звістку Мохнацький пише: «Те, що панна Гладковська виступила, і то з великим успіхом, це річ надзвичайного значення для варшав'ян. Але для берлінців це, можливо, не така вже надто цікава і важлива подія». А з листа Шопена до Войцеховського можна зробити висновок, що він поділяє цю думку Мохнацького. А запевне, поділяв він і цю другу думку, хоч нічого про це не згадує. Поки не почнуть у нас люди співати масово, доти ніколи ні співаків, ні знаменитих співачок ми не матимемо. Ця думка досить актуальна і до сьогоднішнього дня. Але згадані статті одночасно містили і судження, висловлені з такою суворою безпощадністю і з такою в'їдливістю, що не могли не зачепити злопам'ятну натуру Шопена. Вони не могли пройти непоміченими, надто були яскраві. І з приводу них пліткарська Варшава мала б добряче потріпати язиком у салонах, залах консерваторії та в кав'ярнях. А проте Шопен ніде про них не згадує. Жодним слівцем чи натяком не обмовлюється про це у своїх щирих листах до Титуса. Вперше ми бачимо, як старанно уникає Шопен говорити про те, що його болить.
і так уже буде завжди. Ці дві великі статті Мохнацького разом з тим свідчать про тих наших музикознавців, котрі, посилаючись на кількість, твердять про високу якість музики в тогочасній столиці. Хоч удар Мохнацького був скерований проти чужоземця Соліви, але добряче дісталося також обом співачкам та мимохідь і Шопенові. Ось що пише Мохнацький. Не кожне видавання звуків, хоч би навіть і найправильніше, є співом. Панна Гладковська музикальна, набула навиків, управності, але співати вона не вміє. Можливо, панна Гладковська і мала голос, але, на жаль, сьогодні його вже у неї немає. Ці вбивчі для дебютантки слова Мохнацький намагається підсолодити зауваженнями про непересічні достоїнства гри. Оце все одно, що сказав би, вона має гарне волосся. А в другій статті Мохнацький, немов би похопившись, трохи відступає зі своєї жорстокої позиції і хоч безжально каже, що панна Волкова, а в другому своєму виступі осмілена, а вже не так часто, як першого разу детонувала, то одразу ж додає похвали щодо музикальності і акторських здібностей обох учениць Соліви. Так само, як і у панни Гладковської, у панни Волкової чудова гра поєднується з прекрасною музичною освітою. Панна Гладковська досягла в цьому ще більших успіхів, ніж панна Волкова. Щоправда, рецензент одразу ж застерігає, що їхні голоси не мають того чару, що становить душу співу. Але ця стаття, помимо нарікання на дух групівщини та згадок про партизанщину полеміки, містить шпильку, яка хоч, може, й спрямована деінде, найдошкульніше мала б вразити Фредеріка. Мохнацький, пояснюючи мету жорстокості своїх суджень, яка била й по ньому самому, каже, що пише це, аби зорієнтувати багатьох тутешніх аматорів, музикальний ентузіазм котрих частіше віддає почесті принадам молодості і чарам гри, аніж співові. Буденною мовою це можна було б втлумачити так. Шопенові здається, що ця Гладковська співає гарно, бо він у неї закоханий. Але ж вона не вчить, як кицька. Судження Мауриція не могли не роздратувати Шопена. Вони зачепили його заживе. А влітку і восени 1830 року він, напевне, не заглядав ані до дірки, ані до попелюшки, щоб не зустрітися з Мохнацьким. Він відійшов від приятелів, конспірація котрих ставала дедалі строгіше і відповідальніше. Вони не втаємничували Шопена у свої політичні справи. Не відмовляли його від виїзду і хто знає, чи не сприяли йому в цьому. Батьки також наполягали на виїзді сина. Не назавжди, певна річ. Пан Миколай повинен був би мати якусь інформацію про насування грозових хмар. Атмосфера у Варшаві була надто напружена. Хоч він і сам брав участь у повстанні, але, мабуть, дуже приязним оком поглядав на наближення безпорядків. Маючи безпосередній контакт з молоддю у своїй педагогічній і виховній праці, та завдяки своїй масонській ложі і приятелям, що збиралися у нього вдома, він, запевне, був попереджений про майбутній вибух. Термін його, очевидно, мав бути пізніший. Тут, одначе, маємо справу з дипломатією, яку провадив Фредерік щодо батька. Старий Шопен прагнув прилаштувати сина у Відні під опікою Меттерніха,
де, як вважав пан Миколай, стихія бунтівників не скоро ще почне діяти, і красне мистецтво могло собі розцвітати пишним квітом під захистом імператорського бурга. А в крайньому разі він погодився б на Берлін, де Фредерік міг би замешкати під покровительством Радзивіла та його дружини, що означало попросту під опікою дому Гогенцоллернів. Шопен на словах не заперечував проти батьківських планів. Хіба що поговорював про подорож до Італії, яка, проте, на той час втратила вже свою музичну і навіть оперну першість у Європі. Насправді ж, Фредерік давно вже вирішив їхати до Парижа. Може бути, що то за ініціативою пана Миколая та пані Юстини було вислано Фредеріка з Варшави за 2 тижні до повстання. Батьки, мабуть, найкраще знали, який був би вояк з їхнього сина. Напевне, а в ці останні дні життя у Варшаві написав Шопен пісню, чи пісеньку, на слова Вітвіцького саме під такою назвою. Але шопенівського вояка можна тлумачити по-різному. Текст Вітвіцького міг привабити молодого композитора як своїм батальним змістом, перечуття повстання і підготовка до романтичних битв, так і мотивом прощання, який міг зворушити Фредеріка в той момент, коли він неохоче, повільно і нерішуче вибирався за кордон. Невідомо, що в пісні Вітвіцького дужче захопило Фредеріка. Чи початкова строфа, сповнена для нього особливого змісту? «І рже мій кінь, землю гребе, пустіть, час уже, час, тебе, батьку, мати, тебе, сестри, прощаю вас». Чи отой заклик до боротьби, яка не обов'язково мала означати бій на рапірах? З вітром тремтіть, вороги, мчимо в кривавий бій. І навіть сам рефрен цієї пісеньки, особливо її надто розтягнуте закінчення, можна тлумачити двояко. Вчуваєшся в ній і сурма, що кличе до битви, бойові оклики, але так само, а зокрема через спорідненість із піснею Шуберта «Пошта», ріжок поштаря, котрий везе молодого музику з рідного міста, геть від грядущої гарматної канонади і клекоту кривавих боїв, у сторону інших битв та революцій. Не кривавим, але також могутнім героєм яких мав стати наш Фредерік. У цьому від'їзді, що так довго готувався, а проте був ніби надто раптовий, криються недомовки. Ну, чим можна, наприклад, витлумачити явне замовчування варшавською пресою його останнього прощального концерту? В газетах цей концерт оголошувався. А в «Кур'єрі польському» за 11 жовтня читаємо: «Національний театр. Сьогодні ясновельможний пан Шопен дасть інструментальний і вокальний концерт». Подивуються й інші відголоси цього концерту, як, наприклад, таке оголошення: «Увертюра з опери «Вільгельм Тель», музика Россіні, перекладена для піанофорте, виконувана в Національному театрі під час концерту ясновельможного пана Шопена, вийшла в музичному виданні Клюковського. Ціна – 3 польських злотих. Натомість про сам концерт, на якому, до речі, вперше виконувався публічно новий твір композитора, концерт мі-мінор для фортепіано з оркестром, не знаходимо жодної статті, крім куцої замітки у «Кур'єрі Варшавському». А поголос вже про цей твір встиг облетіти Варшаву. Дзеннік Повшехний ще наприкінці вересня у надісланій статті повідомляв, що це твір генія.
Уся Варшава валила на цей концерт. Слухачів було близько 700, писалося в кур'єрі польському. Це й на сьогоднішню міру кількість солідна. Пані Клементина Танська мусить звернутися листовно до сестер Шопена, а вона вже досить відома особа. Її опис Ойцова високо цінував сам Фредерік, аби дістати хоч один квиток у ложу. А потім, після концерту, ані слова. Що б то могло значити? Сьогодні дослідження шопенознавців не дають відповіді на це питання. Так само не можемо ми відповісти і на питання про те, як сталося, що біля Фредеріка в його великій подорожі несподівано з'являється Титус, котрий доганяє його в каліші. Про спільний вояж досі нічого не було чути. А тим часом це ж так натурально, що Войцеховський стає опікуном Шопена. Цей переломний момент в житті Фредеріка, час, коли він назавжди покидає Варшаву, оточений цілим роєм знаків запитання і нез'ясованих проблем. Частково це пояснюється тим, що давні дослідники злегковажили періодом юності Шопена, такою важливою першою половиною його життя, коли формувалася його душа і розростався талант. Сьогодні ми маємо тут непоправні, безповоротні втрати. Сучасні польські шопенознавці цілковито здають собі справу з ваги першої половини життя автора балад, але часом не знаходять уже потрібних для висвітлення цієї епохи матеріалів. Пропали. Та подеколи варшавські літа Шопена знаходять собі надто однобічних коментаторів. Вони хочуть бачити в Шопені не польського митця, котрий вивіз з батьківщини великий матеріал своєї революційної творчості, а політичного і суспільного діяча, яким він не був, та за натурою свого розуму, характеру і творчого генія і не міг ним бути. Ніколи ми не знатимемо також, з яким хаосом в душі, з яким жалем і страхом Шопен виїжджав, щоб назавжди забути про дім і вмерти. Що мав на серці цей делікатний хлопець, коли Констанція за тиждень до розставання вписувала йому в блокнот вірші? Чому аж два? Про те, що ніхто його не кохатиме так, як його кохають у Польщі. Що відчував він на прощальній гулянці, на якій, мабуть, створив мазурку Шинкарочко-Ключарочко? Що відчував він, коли образ папи, який махав хустинкою, пропав йому з очей? Що йому відчувало серце, коли у волі заспівали під керуванням найдорожчого його вчителя оту кантату для чоловічих голосів у супроводі гітари? «Хоч покидаєш ти наш край, та залишається з нами серце твоє». Справді, залишилося. Можемо тільки догадуватися, яка буря шаліла в тій великій душі. В осінній поминальний день, коли він від'їжджав, небо було низьке, дим стелився над смутними хатами, а на цвинтарях світилися надгробні вогники. Вони супроводжували Шопенів диліжанс знову через Сухачов, повз обсаджену вербами дорогу, що вела до Железової Волі, через Ловіч, Кутно, Коло, Конін, аж до пізньої ночі. Стьожечка була в душі, у тлумаку концерти, ноктюрни, етюди, а в серці ще не зіграна, але вже задумана музика, що з цього тендітного хлопця зробила титана.
Малий, змарнілий, непоказний, хворобливий. Трясся він тієї осінньої ночі польськими дорогами. Мерз, може, навіть і плакав. Але в серці мав один могутній залізний замір витворити собі новий світ. Яка ж то могутність дрімала в цьому тендітному тілі. І цей світ, вигодуваний молоком осінньої ночі, сповненої селянського жалю і передчуттів повстання, народився і став одним з найбільших наших скарбів. Як же контрастувала ця подорож Шопена в листопаді 1830 року з торішньою мандрівкою, веселою, юнацькою, бучною. Тоді була сама молодість, сама радість. Зараз же ніби сама знервованість, неспокій, аби подалі, подалі. Незважаючи на листопадову погоду, етапи минають швидко. Скрізь його запрошують концертувати, зокрема у Вроцлаві і Дрездені. Але він не погоджується. Забагато часу пішло б на приготування. Він поспішає. Куди? 24 листопада зупиняється у Відні. І не дуже добре знає, що з собою робити. Немає нічого трагічнішого, як листи з того періоду. Спочатку ще йдуть розваги, дотипи, портрети знайомих. В одному з листів він кипкує з черні. Знову він переклав на 8 фортепіано і 16 осіб якусь увертюру і задоволений. Але недовго випало чекати на бурю. Надходить звістка про вибух повстання. Титус Войцеховський вирішує одразу ж повертатися на батьківщину, в шеренги. Фредерік хоче їхати з ним, але відчуває, що для війська він не надається, а сидіти по-цивільному у Варшаві, то краще вже у Відні. Легко можна уявити собі нічну нараду приятелів перед від'їздом Титуса. Ситуація дуже драматична. А в рішенні Шопена залишитися у Відні немалу роль відігравала і вгадана ним воля батька, котрий, напевне ж, за це можна поручитися, не захотів би, щоб Фредерік вернувся до Варшави по гвер та еполети. Не для того він з такими труднощами випроводив його до Відня. Не для цього він пожертвував мозольно протягом цілого життя загорьовувані таляри, аби за кілька тижнів знову мав побачити його на Варшавському бруку, зрошеному вже кров'ю під час повстання, наслідки якого вже тоді по кількох днях діяльності національного уряду бачилися особливо освіченими реакційними міщанами типу Миколая Шопена як неминуча катастрофа. Чи Шопен справді доганяв Войцеховського? Чи насправді він не догнав його і вирішив повернутися до Відня? Но вся ця історія, зрештою часто повторювана, видається штучно романтичною. Якби вона була правдива, то свідчила б про велику наївність Шопена, про незнання ним самого себе. Адже він, мабуть, добре розумів, що не тільки не хоче, але й не зможе взяти участь у повстанні. Його обов'язок і покликання полягали в іншому і не мали нічого спільного з тією війнонькою, яка була типово польською, шляхетською війною, грою у війну, з її декоративністю, фантазіями, з мундирчиком, шабелькою та пісенькою. Ой, як гарно ж то улан з коня падає від ран, де все разом узяте дуже швидко виявилося балаганом, боягузтвом, дріб'язковістю, заздрістю. І в результаті
поразкою, після якої пани повтікали до Франції, а покинутий на призволяще безпорадний люд залишився сам на сам з ворогом. О, ми знаємо це. Знаємо стільки разів повторювану, болісну, драматичну і поразкою підшиту схему наших війн. І не дарма таких людей, як Міцкевич, як Словацький, у тих війнах не було. Відчував і Шопен, що на батьківщині він зараз не потрібний. Але так само, як і Міцкевич та Словацький, не міг витлумачити собі власного інстинкту. І цей здоровий рефлекс здорового організму обтяжував його докорами сумління. Але ж це було так просто. Щоб залишитися з народом, треба було обминути цю недобру війну. Та під час того віденського побуту в психіці молодого хлопця накопичується гіркота і неприємний осадок, які отруюватимуть йому душу в зрілому віці. Тут, під впливом самотності і нерішучості, у Шопена відбувається той внутрішній надрив, який кидає свою драматичну тінь на всю його подальшу творчість. У його душі відкривається виразка, яку не вдається йому залікувати протягом усього життя ні коханням, ні славою. Зовні це були місяці животіння. Становище Шопена у віденському товаристві різко змінилося, стає прямо протилежним тому, яке воно було рік тому. Тоді він був чарівний мандрівний юнак, котрий нічого не потребував. Увесь свій чар він розточував задарма. Дослівно задарма, бо ж за свої концерти він не брав гонорару. А за видані варіації хитрий і скупий Гаслінгер, котрий смів твердити, що композиції Шопена складні й непоказні, не дав йому й пфеніга. Сьогодні Шопен потребує допомоги. Багато письменників, що займалися зображенням буржуазного суспільства, від Бальзака до Пруста, описували подібну ситуацію. Оту дивовижну зміну ставлення усіх доброзичливих і друзів, яка заходила від того моменту, коли хтось із людини даючої стає людиною, що потребує допомоги. Двері перед ним зачиняються. Усміхнені обличчя набувають серйозності, а потискування рук стає значно, значно прохолодніше. Становище Шопена зовні, може, й не змінилося так разюче. Кількох доброзичливих людей він мав тут постійно, але змінилося його внутрішнє самопочуття. Його умовляли дати публічний концерт. Добродушний Вюрфлисько міркував над тим, що слід би було виконувати. Але Шопен вагався. Передусім, він тепер уже не міг грати задарма і здобути тут уже ім'я, і, що важливіше, фінансова потреба не дозволяли йому цього. Та й взагалі зостановлявся над тим, чи випадає зараз йому грати на публічному концерті, вбравшись у фрак та біле жабо, кланятися і дякувати за аплодисменти прекрасним віденкам, коли його приятелі воюють там на полі бою. Ясь Матушинський, Тисьо Войцехівський, Стефан Вітвіцький і багато-багато інших усі були в армії. Усім їм загрожувала небезпека. То як же йому було спокійно сідати за фортепіано, дивитися з естради в зал і бачити спокійні обличчя віденських буржуїв, коли там? Тоді ж молодий Шопен вперше зрозумів, що значить бути поляком. З одного боку,
відчувати пекучий сором на німецьку приповідку. Що візьмеш з поляка? А з другого – раптом перейнятися глибокою, всепереможною любов'ю до того народу, на який ось уже стільки років спадав грім нещасть. І ще, Шопен це знав, спадатиме. Вперше йому хочеться плакати зі злості і скреготати зубами з ненависті, і раптом, розправивши плечі, мріяти про те, що він знаходиться на цій найдорожчій, єдиній землі, що він припадає до неї і цілує її, що відчуває холод її роси і чує пісню її народу. Всі обіди, вечори, концерти, танці, яких я маю по вуха, нудять мене. Так мені там сумно, глухо, понуро. Люблю я це, але не в такий жахливий спосіб. Я не можу робити так, як мені подобається. Мушу наряджатися, робити зачіску, чепуритися. В салоні удаю із себе спокійного. А повернувшись додому, вергаю громи на фортепіано. Такий жахливий спосіб. Ах, якою ж бо жахливою видається тобі, хлопче. Не забуваймо, що йому все ще 20 років. Генії також мають привілеї і похибки молодості. Байдужість світу до твоїх найдорожчих справ, що найбільше цікавлять і найбільше тебе ранять. Роздратування задоволеного буржуа через те, що є хтось там незадоволений, який терзається, бореться, страждає. Але ж доля нашого народу була вже тоді вирішена. Відомо було, що митець мусить бути незадоволений, терзатися, боротися, страждати, так гостро страждати у такий жахливий спосіб. Якою ж то потворною видається йому байдужість і ситість, що розжирілим міщухам в італійській таверні поруч із Шопеновим помешканням диктує так добре нам відомі протягом стількох десятиліть слова: «Дорогий Господь Бог зробив помилку, створивши поляків». Тим часом у цих філістерів, що животіють під крильцем холодного правителя Метерніха, влучає грім фортепіано. Тож, мабуть, недарма Шуман назве незабаром творчість Шопена прихованими у квітах гарматами. Має ж якесь значення цей крилатий вислів, повторюваний усіма біографами Шопена. Що ж же він виражає? І коли ми задумаємося над ним, легко зрозуміємо, де криється революційність Шопена. Цю революційність він здобуває у Відні протягом цих дивовижно пустих, черствих, розпачливих місяців. Деякі коментатори життя Шопена розрізняють в його листах цього періоду два тони. Один – той, в якому Фредерік пише до своїх батьків, намагаючись удати перед ними спокій і погідність. Другий – в якому звучить справжній розпач – в листах до Яна Матушинського. Ця різниця здається мені ілюзорною. Всі тогочасні листи є дивовижною сумішю якихось відблисків світського життя, якогось руху по лінії найменшого опору, удавання перед самим собою веселості і страху перед ним,
який часом перемагає. З тим, що насправді відбувається в душі митця. Сором за самого себе, побоювання за близьких і розпач з приводу політичного становища нації. Це разюча мішанина високих поривів і дріб'язку, величі і падіння, безсоромності молодості і смутку, яких зазнає тільки юність у дні гіркоти і розчарувань. До цього додаються ще й матеріальні труднощі. Про заробіток у Відні не може бути й мови. Гроші, взяті в дорогу, закінчуються. З огляду на становище, яке склалося в Польщі, йому не випадає звертатися по допомогу до батька. Але врешті-решт змушений. Іншого виходу немає. «Татко вже не 3 гроші витратив на мене. Я знаю, як то треба помучитися задля того гроша. Та що сьогодні навіть муки не допоможуть, але надія. Прикріше мені просити, як вам давати. Але легше мені взяти, ніж вам віддати. Бог усе ж таки змилостивиться. Крапка. А в цих реченнях виявляється весь той цинізм, до якого може привести найкращого юнака без грошів'я. Шопен насправді страждає і соромиться, і протягом цілих 8 місяців, байдикуючи у Відні, не знає, що йому робити. Байдикує? Ні. Дозріває. А це дуже важка праця для людини в його віці. Дозрівання. Надто ж у такій самотності. Серед людей та ще й під тягарем таких докорів сумління і сумнівів. У салоні удаю із себе спокійного, а повернувшись додому, вергаю громи на фортепіано. Саме так. Вергає громи. Досі це було враження замилуваного погляду на те місце, що викликає в уяві 1000 любих спогадів. Тепер же починається інша епоха. Епоха перунів. Це ж іще, про що ми часто забуваємо, байронівський час, період романтизму, велика всеєвропейська епоха бурі й натиску. Ми у тім часі найбільше зі своїх європейських націй мали приводи для ударів кулаком по клавішах. Звідси походить оте найприкметніше явище нашої культури – польський романтизм. Звідси походять дзяди, кордіан, скерцо, сімінор. Музика Шопена видається нам вічною, позачасовою. Насправді ж, вона глибоко пов'язана зі своєю епохою. Ми вже говорили про спільність мови Шопена з мовою Фільда, Гумеля, Мошелеса. Ця мова споріднена також з мовою тогочасної літератури. У цьому відношенні Шопен надзвичайно обережний. Він не поринає всією своєю істотою в романтичну літературу, як Берліоз чи навіть Ліст. Він є перш за все музикою, але з другого боку і поляком. Драма вітчизни ставить його в те саме становище, що й наших поетів. Трагічний надрив перетворюється на ту тріщину, через яку в абсолютну музику Шопена проникає література. Я не кажу тут про вираження. Воно завжди було метою Шопена, оскільки вираження загалом є метою його мистецтва. Я маю тут на увазі певну літературну програму, як мету, свідомо поставлену перед собою митцем.
Таких прикладів конкретизації поетичного образу, прикладів літературної підкладки ми знаходимо в Шопена небагато, але вони надзвичайно характерні. Взяти хоча б ноктюрн до дієз мінор, опус 27, номер 1. Серед загального настрою ноктюрнів, я сказав би, картин нічних мрій про вірність чи кохання, а він виділяється особливим змістом. Це нічні роздуми про вітчизну. Створений він був значно пізніше, після віденського періоду, але основа цього типу композицій зароджується саме в самотній пустці тієї жахливої для Фредеріка епохи. В цьому ноктюрні постає образ рівнини, близький до образу, який розгортається перед нами в його попереднику, ноктюрні «Соль мінор». Образ рівнини, над якою лине не пісня, а лише наспівування. Не широка пісня, що забиває дух, яку ми чуємо в наступній поемі ночі, ноктюрні ребемоль-мажор, котрий за всім своїм замислом протистоїть ноктюрнові до дієз мінор. Але, кажу, наспівування. І раптом у 29-му такті настає тривожний момент. Ця надзвичайна картина самотньої темноти сповнюється рухом, здриганням. Думка стає щораз неспокійніша, і в другому кульмінаційному моменті, у 65-му такті, переходить у думку полонезу, яка через кілька тактів, ніби стерта нетерпеливою рукою композитора, валиться в небуття потужним зламом октавного пасажу, позначеного чоловічим конфорца, аби потім, після цього миттєвого збурення, чисто польського, трагічного, знову повернувся рівнинний пейзаж, оснований на першому сфорцато провідного до дієз у басі. А над ним далі снується наспівна мелодія кондуоло, аби потім розтанути в чарівному каландо останніх тактів. Я навмисне зупинився на цьому ноктюрні роздуми про вітчизну, щоб підкреслити, якою таємною, майже непомітною хвилею вливається у твори Шопена літературний зміст. Разом з тим, ми бачимо, що цього змісту дедалі більше набуває почуттєвий вираз його мистецтва, особливо в моментах напруження, яке переживає Шопен у Відні. Такою самою літературою відзначається й один з найоригінальніших творів Шопена, скомпонований тоді ж – «Скерцо сі мінор». Сама назва цього твору, який у ті часи звучав, напевне, чудно, була вже якимсь викликом, кинутим в обличчя усім тим, що чекали жартів і розваги від молодого музики, котрий переживав такі трагічні моменти. Скерцо – нова для Шопена форма, подібна своїм ритмом і фактурою до симфонічних скерцо Бетховена, а також до сонати до дієз мінор, квазі «Уна фантазія», та фортепіаних скерцо Шуберта. За своїм музичним змістом була визначним новаторським досягненням нашого композитора. Ця форма була цілком новим величезним кроком в новому великому світі. Скерцо Шопена – це самобутній, сповнений сили твір, у якому раптово відкрилась уся сила його генія. Черговість опусів у Шопена нічого не значить. Він нумерував свої твори у тому порядку, в якому віддавав їх до друку, не зважаючи на хронологію їх написання. А проте, коли бачимо, що скерцо сі мінор
стоїть у списку творів Шопена між «Болеро» до мажор і весняним іделічним концертом «Фа мінор», у нас виникає непорозуміння. Звідки узявся цей бурхливий, сповнений гіркоти й відчаю твір? Ми сказали, що концепція «Скерцо сі мінор» певною мірою літературна. Маємо тут на увазі отой, можливо, позамузичний помисел контрастного зіставлення розпачливого громовердження з іделічною картиною, коли ж це живописання звуками середньої частини, повністю витриманої в колориті Пюві де Шавана, безсумнівно дещо підсолодженому. Літературним помислом є використання в цій середній частині колядкової мелодії, традиції якої сягають у XVIII століття, коли зародився звичай колисання Ісуса дитятка, і яка за часів Шопена стає вже цілком народною, вірніше, домашньою мелодією. Домашньою, тому що вона є невід'ємною частиною інтимно-родинної атмосфери чисто польського звичаю святвечора. Власне, літературною концепцією є драматичний перехід від середньої частини скерцо до репризи, коли два акорди, що наново починають пекельний вихор, ніби затушовують, перекреслюють чи заслоняють образ, що нагадує картину Веспянського. В глибині видно невеличку житлову кімнатку і підвішену до сволока прикрашену й освітлену ялиночку. Над колискою схилялася мати, даючи грудь немовляті, і колишучи його в такт наспівуваної у півголоса колядки. Такий образ викликає у кожного поляка середня частина скерцо сі мінор. Цей твір в цілому зрозумілий тільки нам. Ангельське поєднання тоскного снігового вихору з образом матері-годувальниці і святвечора. З тим, що є у святвечірньому обряді народного. В цілому лише нам зрозуміле. Так само, як тільки нас потрясають строфи великого автора «Визволення», якими доповнює він видіння Конрада. Хто зна, чи й не про скерцо сі мінор, думав Веспянський, пишучи ці строфи. Різдвяна ніч свята, то наша воля розкута. Нехай ідуть у небуття мерзенні неволі пута. Дай, Боже, нам в силі почутись, аби Польща була жива і бажанням нашим збутись вітчизні багаті жнива. Сила народна надійде, є в нас відважні люди, нехай же в них дух твій війде і сплячих нехай розбудить. Істотна різниця між ними, звичайно, в тому, що Веспянський відчуває силу народу, а для Шопена відчуття нашої тогочасної слабості було болісною зморою. Якщо Шопен вирішив залишитися у Відні і не подався у слід за Титусом, якщо й далі думав про закордонний ваяж і навіть про те, аби оселитися за межами батьківщини на постійне проживання, то з цього можна зробити висновок, що він зовсім не вірив в успіх повстання. Мука очікування ставала тим більше, що це не було сподівання перемоги. Костюшківське повстання – ганебний провал праської різанини, якої Миколай Шопен лише чудом уник, повинна була залишити в його пам'яті пластично увічнений спогад. З усього цього належить зробити висновок, що скептичний француз мав підстави не вірити в польські сили.
угодовство старого Шопена не підлягає сумніву. Свої погляди окоханий папа, напевне ж, прищеплював синові. Незважаючи на всю його любов, весь його патріотизм, всю відданість польським справам, одна з причин тих бурхливих почуттів, що терзали серце Фредеріка, та й наше по сьогоднішній день, у скерцо сі мінор, є відчай, пасивний, але розпачливий. Доказ цього – отой знаменитий акорд у фіналі, повторений 9 разів, котрий так сильно діє на нас, і котрий у віденських та паризьких салонах мусив би викликати оклики обурення у дами і знизування плечима у чоловіків. Що переживали тоді, під час повстання і після його поразки, люди, які любили вітчизну, це ми добре знаємо, з творів, залишених нам найкращими синами Польщі. Навдивовижу багато елементів, споріднених з музикою Шопена, ми знаходимо в нашій романтичній поезії. Ці твори, що відобразили стан умів тогочасної епохи, народилися з тих самих історичних фактів, були зумовлені тодішньою нашою політичною і суспільною ситуацією. З таких самих сумнівів, поглядів, душевних терзань народилися дрезденські дзяди і віденське скерцо. Повіви розпачу й відчаю гнали ці дві наші небосяжні душі, і серед тих зимових громовиць, котрих повно у їхніх творах, як думка про недоступне вже раз і назавжди для поляка-вигнанця щастя. Народилися у Фредеріка видіння матері-годувальниці, в Адама видіння Єви. Чи не як паралельний образ до середньої частини скерцо звучить Міцкевичева колисанка? Братусика нашого сон розвеселімо, сонному під голівку крильця підстелімо, очами зіроньками личко освітімо, граючи й співаючи літаймо віночком над чистим, над тихим нашим коханочком, рученьки лілові, як листя сплітаємо, з-під стрічок зірчастих розпустим волосся, розіллємося променями, запахом колосся. А потім знову повертаються похмурі гармонії. Шопен так пише про святвечір 1830 року. Сам один подався о 12-й до собору святого Стефана. Прийшов, людей ще не було. Не для набоженства, а для того, щоб у тій порі роздивитися цю величезну споруду, став у найтемнішому кутку біля підніжжя готичної колони. Не надається до опису ця краса, ця велич гігантських склепінь. Було тихо. Лише кроки соборного сторожа, що запалював лампадки в глибині храму, порушували мою летаргію. Позаду мене гроб. Тільки наді мною бракувало гробу. Понура роїлася мені гармонія. Я більше, ніж будь-коли, відчував свою осиротілість. Яка ж рада на цю осиротілість? Виїхати? Але як же їхати? Батьки кажуть мені робити те, що я хочу, а я цього не люблю. До Парижа? Тутешні радять мені зачекати ще, повернутися, сидіти тут, убитися. Але є ще нитка, яка зв'язує його з батьківщиною. З дому ще можуть давати поради. Ще допливаю сюди гріш пана Миколая. Після 8 місяців безплідного томління
в непевному становищі, Шопен вирушає в напрямку Парижа, про який він мріє здавна. У червні грає іще у Відні, в серпні – у Мюнхені, у вересні зупиняється в Штутгарті. Мов удар грому приголомшує його тут звістка про падіння Варшави. Зв'язок з батьківщиною поривається остаточно. Ще у Відні він зітхав. Чудно мені, смутно мені. Не можу зрозуміти, чому я один. В Штутгарті настає вибух. Записи в щоденничку такі зворушливі, такі незвичайні, що часом аж не віриться, що це занотовував їх той юнак, застебнутий на всі гудзики, яким ми завжди вважаємо Фредеріка. Штутгартський вибух Шопена є чимсь таким надзвичайним і саме тому цінним, що просто приголомшує. Він кидає особливе світло на автора балад і скерцо, дає можливість на хвилинку за все його життя заглянути йому в душу, де буяють нестримні пристрасті, гнів, ненависть. На якусь мить ми бачимо, як тріскає ця лавина, холодна і тверда, суха і мерзенна, що сковувала, і яка жорстоко і надалі сковуватиме ще вогонь Шопенового серця. І на хвильку можемо спуститися в глибину. В глибину, виражену не музикою, а словами. Єдиний раз Шопен вергає громи не на інструменті, а на папері. Вогонь його душі викрешувався досі і надалі завжди викрешуватиметься в його композиціях. Ми відчуваємо в його етюдах, сонатах, скерцо цей внутрішній тиск, цей сильний жар, який пропалює його. Один лише раз доторкаємося ми до цього палючого жару, вираженого словами. Тим-то цей штутгартський записник, цей маленький листок із щоденника, слід поставити на один рівень з найбільш потрясаючими речами Фредеріка. Скерцо сі мінор, етюдом до мінор, прелюдією ре мінор. Трагічне вираження тих записів можна порівняти лише з трагізмом дзядів. Збіги того періоду життя Шопена з життям Міцкевича бувають часом вражаючими. Ми розуміємо, що то є співзвучність історії, але разом з тим відчуваємо, що це співзвучність ударів сердець великих синів Польщі та її нескореного у боротьбі народу. Який же великий їхній внесок у цю боротьбу, хоч у повстанні вони й не брали участі. Шопен пише: «О Боже, ти сущий, сущий і не мстишся! Невже тобі не досить московських злочинів? Або ж і сам ти москаль!» Міцкевич: «Обізвися, бо стрілять в єство твоє я буду, і якщо не оберну її в розвалин груду, то потрясу цілий твоїх держав обшар. Мій голос вистрілить в усі кінці творіння, і голос той піде із покоління в покоління, крикне, що ти не батько світу є, але, голос диявола, цар». Як же могутньо, надлюдський звучить дует цих людей Шопена і Міцкевича. Що за змагання з насильством, зі світом, з долею, з провидінням?